Працює звук? Доброго дня, дякую всім, хто сьогодні прийшов. Дякую нашим гостям. Ми починаємо двогодинну дискусію. Я страшенно вдячний гостям за те, що вони прийшли не на ток-шоу, а насправді на дискусію, де буде достатньо багато часу, щоб спробувати отримати відповідь на два дуже важливих запитання. В першій частині ми будемо говорити про те, що про селян, про громадян України, які не залучені в агробізнес, але які живуть на селі, працюють на селі. В другій про великі підприємства, про фермерів, про тих, хто працює в агробізнесі. І два питання, які нас найбільше цікавлять, і вони будуть цікавити насправді всіх достатньо тривалий час, особливо протягом того періоду, коли буде і в парламенті, і в політичній системі обговорюватись питання земельної реформи. Які переваги можуть отримати люди, громадяни, зокрема ті, хто мають паї, зокрема ті, хто живе в селі, від аграрної реформи? І, як на мене, ще важливіше питання, які є ризики, яких можна уникнути? Тому що в Україні, як ніде, достатньо часто під іменем реформи просовуються речі, які використовуються зовсім іншими людьми, потім кажуть, подивіться, це ж реформа, відповідно, всі втрачають віру в реформи. Тому ці дві речі страшенно важливі. Я тоді попрошу працювати ми будемо таким чином. Спочатку виступи наших спікерів, 7-8 хвилин з вашою позицією, з вашими матеріалами. Всі, хто тут представлені, досліджували цю тему, добре знаються в темі. Буде ще народний депутат Мушак, він сказав, що він чуть-чуть запізнюється. Потім дискусія з залом, запитання-відповіді. О 10:30 ми повторюємо цей формат з іншим набором спікерів, які так само нам підтвердили. Я тоді ще раз представляю пана Юрія Змія, голови Офісу підтримки реформ при Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Вам буде трошки важче, бо ви ніби виходите з точки зору міністерства, хоча саме міністерство поки що акуратно коментує ці всі речі. Вадим Івченко, народний депутат України, блок Юлії Тимошенко. Пан Денис Нізалов, керівник проекту підтримки реформ у сільському господарстві та земельних відносинах в Україні, Київська школа економіки. І пан Дмитро Яблоновський, експерт Центру економічної стратегії, експерт реанімаційного пакету реформ. Пане Юрій, я попрошу тоді спочатку почати вас. З точки зору переваг, які можуть отримати люди, в тому форматі реформ, який зараз обговорюється, або який найближчий до того, що буде, можливо, внесений в парламент. Будь ласка, мікрофон. Доброго дня всім присутнім. Дякую вам за запрошення. Дійсно важлива тема, дійсно багато вже сказано і зараз говориться, і буде сказано з цих питань. Але, власне, правильно ви поставили наголос, давайте все-таки зосередимося сьогодні більше не на політичних моментах цієї тяжкої дискусії, а на дійсно реформаторських моментах і моментах переваг, недоліків тих чи інших моделей. Коли ми говоримо сьогодні про земельну реформу, то чомусь більшість одразу згадує тільки одну тезу – це зняти мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Відповідно, навколо цієї теми і в ту чи іншу сторону лунають аргументи за чи проти. Я би трошки змінив цей акцент цієї дискусії і поговорив про те, а взагалі чи готові ми на експертному, на технічному навіть рівні до зняття мораторію до ринку земель. Якщо ми розберемо складові цієї реформи, власне, отак по одному, то ми побачимо, що ще дуже багато нам потрібно зробити. Дуже багато нам потрібно зробити. Про що я говорю? Перше, це чітка робота системи Держгеокадастру, системи реєстрації прав власності на земельні ділянки. Так, сьогодні дуже багато робиться для того, щоб от надання цих всіх адміністративних послуг, оформлення земельних ділянок і так далі, щоб ці послуги були спрощені, якомога більше людей ефективно, якісно користувались, без проблем оформляли ці послуги, і без цих моментів негативних, про які сьогодні говорять, це все відбувалось. Але чи повністю у нас сьогодні працює ця система ефективно і досконало, як, скажімо, в наших країнах-сусідах Західної Європи чи Сполучених Штатів? Ні, досконало ця система ще на сьогоднішній день не працює, це треба визнати. І це один з цих, якби, підготовчих етапів для проведення земельної реформи.
З цього почнемо. Інший великий блок питань – це питання відумерлої спадщини. Ви знаєте, що коли відбулося розпаювання, власники земельних ділянок отримали земельні ділянки, відповідно, не могли скористатися, оскільки був мораторій. Багато з них сьогодні вже не з нами, і відповідно, немає спадкоємців на цих земельних ділянках, і це особливо для великих підприємств дуже велика проблема, і для місцевих рад це проблема, коли вони не можуть скористатись легально тією землею, яка залишилася від пайовиків. Верховна Рада вже зробила дуже важливий крок в цьому напрямку, прийнятий відповідний закон, він вже набув чинності, який спрощує ці всі моменти, але там ще дуже багато на технічному рівні треба зробити, щоб системи оцих кадастрів і повідомлення про власників земельних паїв, щоб це все працювало ефективно. Третя проблема – це землі колективної власності. Також дуже велика проблема – польові дороги і так далі, і на технічному рівні. Ще навіть дуже багато є напрацювань, багато варіантів різних проєктів закону, але до сих пір ця проблема не вирішена. Не витребувані паї і так далі, і так далі. До чого я це все говорю? До того, що коли оці всі моменти проведення землі, а це все складові земельної реформи, так, на найвищому етапі, якби на вершині айсберга зняття мораторію ринок земель, але це все якби сходи, підвалини для того, щоб це все ефективно працювало. Коли ми зосередимося на цьому і вирішимо ці всі питання, то набагато легше буде йти дискусія про зняття мораторію і про формування обігу земель. Тепер стосовно того питання, що ви задали, стосовно власників земельних ділянок, наших пайовиків, селян, для них, звичайно, сьогодні ситуація двояка. З іншого боку, вони є власниками земельної ділянки, але скористатись повноцінно правами власності на свою земельну ділянку вони не можуть. Вони не можуть. Але з іншого боку, замість них, ми знаємо, що коли земельні ділянки беруться в оренду, то відповідно для великих підприємств фактично, можна так сказати, мораторію і не існує. Тому що велике підприємство може, консолідувавши права оренди, продати права власності, корпоративні права юридичної особи і фактично без згоди власника земельної ділянки буде вже інший орендар на тій земельній ділянці. І відповідно ми опиняємося в ситуації, вже на сьогодні ми є в ситуації, коли власник земельної ділянки безправний. Зняття, навіть от найбільш ярі противники ринку земель на сьогоднішній день, всі сьогодні і противники, і прихильники сходяться на думці, що в стратегічній перспективі, в довгостроковій перспективі ринок земель повинен бути. Про це говорять всі. Просто давайте спільно домовимося про те, як ми до того, якими кроками прийдемо. І, власне, стосовно цих пайовиків, так, запровадження ринку земель дозволить їм ефективно скористувати своєю власністю. Згідно опитувань, от, власне, навіть підтриманих, за які здійснювалися за підтримки донорів, пан Денис Незалов, мабуть, розкаже детальніше про це, свій пай готові продати від 20 до 30% власників. А 70% говорять ні, це мій актив, і я ніколи його не продам, буду використовувати його в майбутньому, передам в спадщину своїм дітям, внукам і так далі. Тому, дві хвилини. Тому про що це говорить? Про це, що не відбудеться якихось кардинальних змін, надто кардинальних, якщо ми раптово запровадимо ринок земель. А з іншого боку, ще декілька тез, на які би хотів наголосити. Завтра в парламенті буде, Вадим Євгенович також, мабуть, про це згадає, завтра в парламенті буде розглядатися рекомендації парламентських слухань на цю тему. І де є виписаний ряд чітких завдань,
і для міністерства, і для уряду, і для Верховної Ради в тому числі, що потрібно зробити, які кроки для того, щоб земельна реформа була втілена в життя. І самий основний крок, сама основна теза, що таке важливе рішення, воно не може відбутися якось одномоментно і, скажімо, під натиском однієї чи іншої сторони. Це однозначно повинен бути компроміс, широке обговорення з залученням максимальної кількості представників громадськості, професійних, бізнес-асоціацій, аграріїв. Ось, і тільки після того, коли буде консолідоване суспільство, коли буде консолідовано експертне середовище і влада, тоді тільки можна приймати остаточне рішення в цьому напрямку. Дякую. Пане Юрію, я одне дуже коротке запитання, у нас ще є дослідна хвилина. А план є? Чи є план, чи є розроблений план реформ, який пояснює, в тому числі тим людям, які здали там, великим підприємствам в оренду, там 670 тисяч гектарів зараз в одній агрофірмі, 390 в іншої. Є план, який пояснить людям, що має бути рішення перше, друге, третє, четверте, і тоді все буде окей. Чи він розроблений? Так, тому що в нас другий рік з того часу, як коаліція ухвалила рішення, що принципово це потрібно, а ми говоримо про розробку загального бачення. Я на своєму рівні я можу сказати, що проект такого плану є, але його, звичайно, озвучують на політичному рівні. Окей. По пенсійній реформі схоже чуємо. Окей, дякую. А пане Дем'ївченко, тоді будь ласка, ваша позиція з приводу того, повертаємося до того самого питання. Які переваги зможуть отримати звичайні люди? Що їм бракує і наскільки реалістично ці ризики зняти? Доброго дня всім. По-перше, дякую за запрошення. Буду говорити тезісно, для того, щоб охопити більше питань. Ну, по-перше, не блок Юлії Тимошенко, а ВУ «Батьківщина». Перепрошую. По-друге, дивіться, от аграрна реформа і земельна реформа. Якщо для когось це одне і те ж саме, то для нас це дві різні речі. Земельна реформа – це окремо, аграрна – це окремо. Причому земельна не може йти без реформи аграрної. Тобто реформа земельна не може рухатись далі без реформи аграрної. Ми маємо це розуміти. Це перше. Друге. Чим більше тиск, тим більше буде протидія. Ми маємо це всі зрозуміти. Бо є люди, які готові, є люди, які розуміються в сільському господарстві і розуміють, що це може призвести до хаосу. Є державники, які чітко розуміють, що це може призвести до зменшення валютної виручки і зменшення наповнення бюджету. Це теж теза. Наступне. Чому ми говоримо про зняття мораторію? Тому що акцент стоїть в законі. В законі написано, при прийнятті закону про обіг земель мораторій знімається. Тому, в принципі, всі прив'язують до цього. Аби не було це в законі таким чином виписано в перехідних положеннях, тоді б, можливо, не було. Тому що, в принципі, земельна реформа, вона охоплює от ті тези, про які сказав колега з міністерства. Тобто це врегулювання земельних відносин, це оця шахматка, про яку ми говорили. І у нас досить багато інших питань, я маю на увазі, з ДЗК, з реєстрацією речових прав, з рейдерами, з рейдерськими захопленнями, як люди можуть свої права власності відстоювати. Ну, і так далі, і так далі. Як це відбувається через суди. Тому для нас конкретно ми маємо вирішувати декілька питань. Перше. Ми маємо створити в країні покупця. От у нас всім зрозуміло, хто продає цієї землі. Це 67% людей, які сидять на дотаціях, і ще 30% ті, які заробляють власне для життя. У нас є той прошарок людей, які можна назвати покупцями, але це дуже досить мало. У нас в країні не сформований середній клас або покупець. Якщо запитати у будь-якого аграрія, от я завжди, знаєте, коли їжу по регіону, отак от зустрічаюся, кажу, скільки у тебе землі? Він там, 1500. Я говорю, ну, по нормативно-грошовій оцінці, от, наприклад, там, вона різна. Вона, до речі, дякуючи уряду, зробили методику, і вона починає, тобто, хто її оновлює, вона, наприклад, в Броварському районі за сільськогосподарську землю платять в декількох місцях там, по 179 тисяч. В Яготинському вже це на півдні Київської області 55 тисяч. Ну, я так взяв 50. Кажу, ось, будь ласка, твої 1500 будуть стоїти 80 мільйонів. У тебе є такі кошти? О, ні, нема. А тепер скажи мені, будь ласка, якщо я знайшов кошти, купив 200 гектарів, я знайду 200 тисяч, щоб купити тракторець і обробляти? Ну, да. Навіщо мені тоді тобі здавати в оренду? Я заберу це. З твоєї оренди 200, можливо, ще 200 куплю, ну, там, для дружини. Я заберу і буду сам обробляти. У тебе вже не буду я тоді проти. Тобто перше,
сьогодні нема покупця, або навіть нема системи кредитування, або вона, скажімо, працює досить, скажімо, слабо, нема системи кредитування безпосередньо для того, щоб запустити цей ринок. Нема. І плюс відсотки. Я вже не буду казати нерівний доступ будь-якої людини, вас, мене, там, аграріїв або тих, які виходять на міжнародні там, IPO чи там, фондові інші ринки, де залучають кошти. В них один відсоток, у вас інший, в них одна застава, у вас інша. Вони, важливо, мають заставу, бо ті, які захочуть там 80 мільйонів дати, їм треба 160 мільйонів застави, в два рази більше. В селі таких грошей нема. В селі хата коштує 5 тисяч, 3-5 тисяч. Тому, перше, це не сформований покупець. Точніше, перше, це мій сказав колега, це повністю вирішення земельних питань, які сьогодні потрібно в країні. Відумерла спадщина, землі КСП, передача землі територіальним громадам, землі постійного користування, успадкування і так далі, так далі. Це потрібно вирішити. Плюс консолідація. Ми маємо дійти до того, як ми будемо це консолідувати. Бо якщо я, в принципі, купив 200 гектарів, я хочу забрати. Ну навіщо я буду віддавати орендарю, який ще там має 15 років користуватися моєю землею? Тоді який у мене смисл покупати цю землю? Тому це теж питання консолідації, ми маємо знайти тут компроміс. Хто бачить яку консолідацію? Хто бачить консолідацію, яка буде йти на користь орендаря, тому що це ефективне землекористування. А деякі люди бачать консолідацію безпосередньо на користь права власності, бо я хочу створити робоче місце, я хочу залучити ще 10 людей в своє господарство. Так, в принципі, коли по Польщі їдеш, ти бачиш 5 гектарів, хатка в полі, 5 гектарів, хатка і так далі. Далі, землі державних підприємств. Ну, напевно, ми говоримо про приватизацію державних підприємств, ми маємо говорити про наступне. Так, ці радгоспи, які потім перетворилися в державні підприємства, люди, в принципі, не отримали свої паї. Не питання. Давайте дамо працівникам і пенсіонерам ці землі, а решту земель. От з решти землі потрібно створити робочі місця. Це головне завдання влади, державної аграрної політики. З землі створити робочі місця. Як це будуть робити? Це по-різному. Хтось створить ферми, хтось створить там кооперативи різні і так далі. Надо дати людям заробляти. Не просто мізерну орендну плату, а заробляти. А це вже політика. Створення кооперації, створення сімейного фермерства, стимулювання. Як розробити так, щоб залучити цих, це вже третє питання, одноосібників. У нас 4,5 мільйона одноосібних господарств, які поза ринком, які виробляють значну продукцію. Ми з вами приходимо в ретейл, що ми їмо? Ми їмо те, що в принципі у них купляють. Але ж де залишаються прибутки і податки? Податки і прибутки залишаються у посередників. Як їх залучати? Чи є ця програма їх залучення? Ну, напевно, коли ми рахували з Інститутом аграрної економіки, ми бачили, що з цих 4,5 мільйонів десь 500 тисяч ми можемо вже залучити. 500! Одну дев'яту частину. Але 500 множте на 4, бо це родина. Це 2 мільйони, в принципі, будуть задіяних. А ще візьміть ті, які будуть працювати на сезонних роботах. Сьогодні офіційно працюють в сільському господарстві 480 тисяч в усіх підприємствах. А всіх підприємств, по статистиків, які нам сьогодні дають, там працюючи чи не працюючи, я вже мовчу, 51 тисяча 900. А тепер порівняйте інші країни, скільки там сільгосптоваровиробників. Польща – 2,5, Італія – 1,8, та же Іспанія – майже мільйон сільгосптоваровиробників. А у нас 51 тисяча і тільки на бумазі. І постійно це зменшується. Ну, тепер звичайна консолідація. Що ми робимо з цією консолідацією, я маю на увазі масивів в одних руках? Ви назвали 670. Я вам скажу більше, через декілька місяців вже його переплюне інший холдинг. І представники теж є в Верховній Раді. А тепер, кому належать інше, там, NCS, NCH? Це ж не наша компанія. І ми ж знаємо, хто там власник. Вони мають майже 400 тисяч гектарів. По суті, вони управляють землю, збирають прибутки, оплачуючи мінімальну орендну плату. І куди все це йде прибуток? Тобто нам треба створити систему, коли земельна реформа буде йти паралельно з аграрною реформою. В аграрній реформі ми зробимо глобальну трансформацію. І правильно говорять, у нас є оті, я що казав, із 51 тисяча 900, 86% сільгосптоваровиробників обробляють до 500 гектарів землі. Нам потрібно створити систему їх росту.
давати їм допомогу, давати їм, там, я не знаю, дотацію, давати їм підтримку, давати їм дешеві кредити, довгі кредити і так далі, і так далі. Робити в них форвардні закупки через там аграрні фонди, робити ще щось, стимулювати їх на перехід, скажімо, на більш трудоміської продукції і так далі. Це називається вже аграрна державницька політика. І далі я можу погодитись з колегою. Знаєте, мені наш колега з Сейму Литви, коли за допомогою багатьох програм ми отак от їздимо і спілкуємось, він сказав, всі країни, всі демократичні країни колись приходили до обігу землі в тому чи іншому ракурсі. Але, по-перше, потрібно зробити трансформацію, от про ту, про яку я кажу, не тороплячись проводити цю реформу, визначити, на яких маяках вона ще буде будуватись. Я ще 2 хвилини скажу о тих маяках. Вони можуть бути різні. Ще коротко. Да. У Франції. Ну хто у нас буде купляти землю? От, чи визначили міністерство, хто буде купляти землю? От у Франції. Ти не можеш купити землю, якщо ти 7 років, по-моєму, не орендував її. Не орендував. Далі. Якщо ти її купив, ти 15 років не можеш продати. Вони відсікають спекулянтів. А в Штатах взагалі заборонена спекуляція. Купив, користуйся, хоч довічно, успадкування давай і так далі. Хочеш продати, повернув державі, зокрема в штаті Міннесота. Це теж варіант. В Данії, наприклад, ти не можеш купити земельну ділянку, якщо ти проживаєш там далі, ніж за там, 30 кілометрів. В Німеччині там 95% приватної землі, я цим згоден. Але вони теж дають свої критерії, коли ти для того, щоб купив землю, ти маєш мати певну кваліфікацію, досвід і так далі. Зокрема, в Швеції без досвіду, кваліфікації, навіть наявності свійських тварин тобі не дадуть купити землю. Нам теж це потрібно зробити і показати, що це буде на землю мають прийти той, хто буде на неї трудитися. Не спекулянт, не з міста, або не ті, які мають сьогодні в електронних деклараціях колосальні кошти, знаєте, які будуть купляти, а потім приходити до цих фермерів і здавати в оренду. Мають прийти реальний господар, який створить робочі місця і буде працювати. Тоді щось може рухатися. Дякую. Тому на наше велике переконання передчасно. І ще хочу закінчити тим, що чим більше буде тиск, тим більше буде протидія. І не тільки наша, вона буде людська протидія, тому що люди сьогодні не бачать, не довіряють тому, що відбувається, і не бачать кроків, про які от говорять наші колеги, які мають поступово реформувати земельну реформу, зробити аграрну трансформацію. Тоді б нам легше було тут дискутувати, тому що 90 питань би було вирішено. Ми б запустили, спробували запустити хоча б, я закінчу, спробували запустити хоча б заставу прав оренди. Давайте подивимося, як це буде працювати, щоб це не призвело, як до Швейцарії. В Швейцарії 400 мільярдів франків, я тільки що підняв статистику, 400 в іпотеці. І вони не знають, що робити, коли люди будуть просто не віддавати кредити, що робити з управлінням цієї землі. Окей. Це теж буде проблема. Дякую. Дякую. Я тоді передаю слово пану Денису Низалову. Ви досліджували цю тематику. Ми, в принципі, попередні 2 спікери достатньо чітко проговорили ті ризики, які необхідно знімати. Окрім того, наскільки це реалістично, у мене ще буде дуже коротке запитання, якщо можна буде в виступі сконцентруватись. Ми вчора чули, наприклад, від німецьких економістів тезу про те, що допомагати розвиватися бізнесу, допомагати працювати має в тому числі місцева влада, особливо місцева влада. Наскільки це реалістично в Україні? Чи все-таки потрібен цей тиск на центральний уряд спочатку? Будь ласка. Дякую. Мої колеги зараз досить багато уваги приділили питанням саме, чому ні, насправді, чому треба більше часу для підготовки реформи, і трошки більше акцентували увагу саме на виробників. Я хотів би трошки повернутися до фокусу саме цієї панелі, які потенційні вигоди будуть мати власники. Да? Я хотів би нагадати, що у приватній власності зараз знаходиться 27 мільйонів гектарів земель, якими володіють 7 мільйонів сільських мешканців, переважно сільських мешканців. Да? Тобто ця реформа безпосередньо, якщо ми кажемо вигоди власників, стосується оцих 7 мільйонів власників, які переважно в сільській місцевості. І це майже половина
кількості сільських мешканців в Україні. Якщо взяти до уваги там родини, то це там відсотків 80 сільського населення. Тепер що ж, які ж вигоди будуть мати ці 80% сільського населення? Ну, перша і найбільша вигода — це збільшення орендної плати після того, як зніметься мораторій. Чому? Тому що відкриття ринку, зняття мораторію — це можливість. Можливість або здавати в оренду, або продати. І якщо ми маємо більший вибір, то ми зможемо отримати більше вигоди для оцих 7 мільйонів сільських мешканців і там 80%, якщо будемо враховувати родини. Ось, тобто це перша вигода, це збільшення доходів від оренди, збільшення добробуту сільського населення. Друге, з відкриттям ринку землі, з відкриттям обігу сільськогосподарських земель буде збільшуватися вартість самого цього активу. Останні опитування, які ми бачили, показує, що тільки приблизно 10% думає над тим, щоб продати. Решта не збираються продавати свою землю. Тобто збільшення вартості цих активів – це збільшення добробуту тих, хто буде отримувати, буде тримати цю землю у власності, або збільшення того, що люди отримують, оці 10%, які будуть продавати, це збільшення тих надходжень, які вони зможуть отримати. Третя і важлива вигода, яку будуть мати власники, це покращення доступу до кредитування. Якщо ми маємо вільний обіг цієї землі, цю землю можна використовувати як заставу при отриманні банківських кредитів. Це кредити і на відкриття власного бізнесу, це кредити і на поліпшення житлових умов тощо. Тобто це ще одна можливість, якими люди зможуть користуватися. І останнє, і, на мою думку, найголовніше – це збільшення кількості робочих місць у сільській місцевості. Це дуже важливий фактор. Якщо збільшуються доходи населення в сільській місцевості, це збільшення попиту на товари і послуги. Хто їх має задовільняти? Тобто це стимул для зростання не сільськогосподарського сектору в сільській місцевості. Хтось буде продавати, хтось буде надавати послуги, робити ремонти тощо. Це нові робочі місця. А це вкрай потрібно в сільській місцевості. Ну і тим, хто буде розвивати власний сільськогосподарський бізнес, це кредит на придбання тих самих тракторів чи засобів захисту рослин тощо. Тобто це додаткові ресурси, які будуть стимулювати розвиток. Тепер, мої колеги досить багато говорили про те, що треба зробити. Я повернуся до цього питання, але спершу я хотів би додати ще один важливий ризик, про який ми не говорили ще сьогодні. Найбільший, на мою думку, ризик в цій реформі, насправді, це відсутність реформ, це збереження статусу кво. Це один з найбільш вирогідних сценаріїв, на жаль, на сьогодні. І насправді збереження статусу кво – це просто продовження тих втрат, які мають держава, які мають власники і які мають виробники. Власники – це недоотриманий прибуток, виробники – це недоотримані кредитні ресурси і можливість для зростання, це уповільнене зростання вартості активів в сільському господарстві, держава – це недоотримане надходження в іноземні валюти, це недоотримане продукти сільського господарства, які могли би виробити більш продуктивні виробники тощо. Тобто статус-кво, на мій погляд, це найбільший ризик. Що треба робити? Сьогодні навіть в цьому залі присутні декілька учасників робочої групи, яку створило Міністерство аграрної політики, як частина RST, яку пан ЗМІ очолює. І буквально вчора відбулося останнє засідання цієї робочої групи, де чітко був сформований план дій, що потрібно зробити для того, щоб підготувати інфраструктуру ринку. Колеги дуже вірно відмічають, що дуже багато чого робити потрібно. В нас є проблеми із землями колективної власності, і проблеми з кадастром. Все це вірно.
але ці проблеми в нас залишаться невирішеними, доки ми не почнемо їх вирішувати. І для того, щоб їх вирішувати, потрібний план, потрібні сроки, потрібні відповідальні і з боку уряду. І я дуже сподіваюся, що до впровадження цього плану також будуть залучені і народні депутати, тому що велика, найбільша кількість питань, які стримують розвиток інфраструктури ринку і розвиток сільської місцевості, потребують законодавчих рішень. Так, і без співпраці із законодавцями, без фокусу саме на тих питаннях розвитку цієї інфраструктури, ми не зможемо рухатися. Тобто, якщо ми всі розуміємо, що є проблеми із землями колишньої колективної власності, добре, нам необхідно сконцентрувати увагу на підготовці відповідних законопроєктів, їх обговоренні, вдосконалення і прийнятті. І так крок за кроком вирішувати всі ті проблеми, які накопичилися. Без цього ми не зможемо відкрити ринок, і ми будемо відсувати цю реформу, і країна буде продовжувати втрачати можливості, власники будуть продовжувати втрачати ті надходження, ті додаткові прибутки, які вони будуть мати за умов відкриття обігу земель сільськогосподарського призначення. Дякую. Дуже дякую. І я передаю слово пану Дмитру Яблуновському, Центр економічної стратегії. Зокрема, я б, якщо можна, теж повернутися до теми панелі з приводу вигоди для громадян України, і не тільки тих 8 мільйонів плюс їхніх родин, які є власниками, але й для міського населення. Тому що є таке відчуття, що мітинги відбуваються в містах, а для того, щоб протистояти реформі чи ні, а реальне життя відбувається зовсім не там, де і мітинги. Ну, абсолютно погоджуюсь. Давайте тоді спробуємо проговорити трохи по кожній цільовій аудиторії цієї реформи. Я дещо буду повторюватись. Перше – це 7 мільйонів власників. Ми, поки ми тут сидимо, ці власники отримують занижену ціну за оренду своїх паїв. Вони втрачають зараз свої гроші, ці 7 мільйонів людей. Звичайно, ну навіть не всі з них, на жаль, це розуміють. Чому не розуміють? Бо їм політики постійно промивають мізки про ризики, про те, як все буде погано. Хтось лякає іноземцями, хтось розповідає, що в якихось країнах не можна продавати землю, маніпулює. Дуже багато маніпуляцій. До речі, я сподіваюся, що незабаром вийде черговий бокс-чек, який якраз буде присвячений цитатами, аналізу цитат деяких політиків. Ось. Але повертаючись до цих 7 мільйонів, вони отримують занижену ціну за свій актив. Друге, вони не можуть повністю розпоряджатися цим активом. І тут якраз питання до міського населення. Бо я, наприклад, не хотів би, щоб до мене прийшов селянин і сказав, я не хочу, щоб ти продавав свою квартиру або машину. А зараз що відбувається? Ми, люди, які не мають якого відношення, ну, я, наприклад, я особисто не маю паю, але от багато людей, дійсно, які проживають в містах, починають висловлюватись стосовно того, чи мають вони продавати цю землю, чи не мають. Я взагалі думаю, що так дискусію вести не можна. Якщо це власність, то люди мають повністю право нею розпоряджатись. Розпоряджатись не через права оренди, як зараз, на жаль, пропонують деякі політики і намагаються це подати нам як реформу. Це не реформа, а через запуск реального ринку землі. Тобто, те, що стосується не власників, а населення, просто ми з вами маємо чесно сказати, це не наша власність, і ми не маємо втручатись в цей процес. Звичайно, там може бути вплив, але він на нас насправді буде позитивний. Бо що дасть нам відкриття ринку, окрім забезпечення конституційного права цих 7 мільйонів? Воно цей відкриття ринку дасть приплив інвестицій, це створення додаткових робочих місць на селі, це створення не тільки на селі, а й додаткових робочих місць в сільському господарстві. Тобто це буде загальний позитивний економічний ефект для всієї економіки. А далі починається вже інші цільові аудиторії, які якби вважаються, що вони програють. Тут теж є, як на мене, дуже багато маніпуляцій. Саме йдеться про тих, хто цю землю переважно обробляє, фермери, великі агрохолдинги. А щодо великих агрохолдингів, в нас зараз, принаймні за нашими розрахунками, лише 15%
землі з сільськогосподарського призначення обробляється топ-100 великих агрохолдингів. Тобто 85% – це середні, малі, дрібні індивідуальні господарства. То навіщо лякати зараз оцією страшилкою про великі агрохолдинги? Я вважаю, що, звичайно, ми потрібно зважати на те, щоб не було концентрації і не було зловживання домінуючим положенням. Тобто ми, звичайно, не хочемо наступити на ці граблі. Але з іншого боку, давайте і не перебільшувати проблему. Можливо, в когось є інші дані, давайте тоді обговорювати. Друге, є середні і малі фермери. Там є питання стосовно того, що дійсно, можливо, в них зараз не у всіх є ресурс для того, щоб придбати цю землю. Але, як вже сказали, насправді лише 10%, і це, на мою думку, максимум того, що буде взагалі виставлено на ринок. Якщо взяти оцінку деяких колег про $1000 за умовний гектар, тобто це обсяг ринку близько 2,7 мільярди доларів. Він з одного боку, ну цифра начебто велика, але порівняно до тих заощаджень, які має населення, я не думаю, що вона значна. Тобто фактично ми про що говоримо? Про те, що частина дійсно, вона вийде на ринок, але це лише 10%. 90% з цих 7 мільйонів продавати землю не будуть. Але завдяки тому, що тут існує альтернатива, ринок, ставки оренди зростуть. Звичайно, цього не хочуть частина фермерів, не хочуть частина великих агрохолдингів. Бо дійсно, хто ж захоче платити більше за той ресурс, який надається тобі практично, ну не безкоштовно, але за дуже заниженою ціною. Ось, але, ну, розумієте, це теж якби не питання, чому має перерозподілятись оцей прибуток, який зараз є в сільському господарстві, на користь того, хто орендує, а не на користь власника ресурсу. Я вважаю, що це питання, ну, якби в тому числі і справедливості. Насправді, оце підвищення ціни, воно може бути і позитивним. Чому? Бо, розумієте, якщо у вас якийсь ресурс дешевий, ви одним чином використовуєте його в виробництві вашому. Якщо у вас ресурс стає більш дорогим, то ви починаєте думати, як використовувати більш ефективно. Якщо ви ще й стаєте власником цього ресурсу, то ви зацікавлені в тому, щоб в довгостроковій перспективі цей ресурс продовжував на вас працювати. Тобто, насправді, оце підвищення ціни, воно є не лише негативним, а й позитивним в тому сенсі, що дійсно це примусить до більш ефективного землевикористання. Щодо стосовно того, щоб ті люди, хто власне обробляє зараз землю, має її в оренді, змогли її купити, то тут теж питання, як на мене, воно вирішується. Давайте надамо їм можливість отримати кредити, давайте розробимо програму, можливо, з міжнародними донорами, яка їх прокредитує. І це, як на мене, питання може вирішити. І в даному випадку, якщо резюмувати на рівні економіки, насправді, у цих бенефіт або переваг, їх набагато більше, так? Більше цих переваг, їх вага набагато більше, ніж потенційних втрат. Бо в нас ризики є так само і при продажу нерухомості, є ризики при продажу, не знаю, будь-якого майна. Насправді більше мільйона гектарів сільськогосподарської землі не під мораторієм. І там є ризики, але ну, якби все воно працює. Якби. Ми ніколи не дійдемо до того, що в нас буде 100% заповнений кадастр і якість кадастру. Розумієте? Тому, як на мене, в нас, дивіться, немає жодної альтернативи, крім відкриття ринку землі. Звичайно, політики цього не хочуть, бо вони, в принципі, ну скажімо так, заробляють принаймні деякі на лобізмі на тому, щоб цей мораторій він продовжував залишатися і ціна в ресурсу, ціна землі була заниженою. Тому, якщо дивитись на сценарій розвитку подій, я думаю, що єдиний сценарій можливий, коли все ж таки реформа запуститься, якщо Конституційний суд, в якому знаходиться подання на відміну мораторію, все ж таки скаже, підтвердить, що цей мораторій не конституційний, тоді просто в депутатів, у міністерств буде певне, там, не знаю, півроку. Або ми відміняємо повністю і маємо найбільш ліберальний ринок, прихильником якого я є, або ви все ж таки домовляєтесь. І оце те, що називається в економіці credible threat або реальна загроза, оце єдине, на мою думку, що може зсунути цю реформу з мертвого місця, на жаль. Дякую. Тобто, іншими словами, ви вважаєте, що сам
ухвалення мораторію заставить і міністерство, і депутатів вирішити ті питання, про які вони відміна кажуть. Мораторію. Загроза відміна мораторію Конституційним судом, на мою думку, це єдиний зараз важіль впливу, бо інакше, ну, розумієте, навіть якщо подивитись на динаміку тез політиків, коли починається реальна загроза відміна, починається маніпуляція. Вони починають розповідати якісь, ну, відверте неправдиві приклади з міжнародних. Коли вони відчувають, що все окей, вони починають казати, ми за реформу, але не сьогодні. Дякую. І це вже ми граблі ці наступали вже неодноразово. В понеділок тут в цьому залі теж чули, що дефолт може спричинити можливість змінити точку зору людей з приводу приватизації. Тепер рішення Конституційного суду може спричинити більшу активність політиків. Я бачу, що у вас є коментарі, але якщо можна, пане Дмитро, коротке уточнення. Я два роки тому мав дискусію з головою районної ради, достатньо депресивного району на Західній Україні, який мені страшенно скаржився на те, що він хоче допомогти людям, він хоче, щоб місцеві селяни більше працювали, але результатом його роботи було тільки те, що він попробував залучити якийсь агрохолдинг, який щось там засіяв, переїхав з сусідньої області, зібрав, і на цьому нічого немає. Як йому сказати людям, бо це максимальний рівень компетенції, тому що він виходить з тої системи, якою було раніше. Як йому сказати людям, як ця реформа зможе допомогти їм краще працювати? Ну, розумієте, це треба виходити з того, що вони хочуть працювати, так? Бо деякі люди, вони просто, ну, вони і, по-перше, є там велика частка, як казали вже, відумерлої спадщини, ті люди не будуть там працювати, скоріш за все, на цій землі, бо їх нащадки, вони, скоріш за все, поїхали в місто, розумієте? Тому, якби, треба просто, насправді, теж їх розділяти на окремі підгрупи. Ті люди, які вже, ну так сталося, вони, ну, урбанізація, це невідворотній, на жаль, ну, не на жаль, а просто це факт, так, що частина людей все ж таки їдуть до міста. Ось для них просто треба сказати, що ми зможемо передати вашу землю, але ви отримаєте за неї якусь реальну суму, і ви нарешті зможете продати, і внаслідок цього земля перейде від того, що хто її здає в оренду, до того, хто її обробляє. Як на мене, це позитив, якби. І для них, а для них найважливіший позитив, що вони нарешті отримують ці гроші. Потім, наскільки я пам'ятаю, десь 29% з власників паїв самі обробляють цю землю, якби. Ну, знов таки, вони, скоріше за все, не будуть її продавати, але ми скажемо, що, дивіться, зараз власність вашого активу, вона зросте. Я думаю, що це, ну, має бути приємно будь-якому. Тобто, якщо я живу в квартирі, навіть якщо я не збираюся її продавати, все одно, якщо я буду знати, що вона зросте в два рази, це, ну, для мене, як для власника, це позитив. І потім залишається частина людей, які цю землю здають в оренду, і тут, звичайно, потрібно, власне, з ними спілкуватися і пояснювати, як це буде працювати. Бо дійсно, ми не хочемо абсолютно того, щоб ми прийшли і люди не знали, куди звернутися, як дізнатися, як це буде працювати. Коли оце, як відбувається, наприклад, продаж. Є навіть, були, наприклад, ідеї стосовно того, щоб якщо людина навіть продає, то в неї є якийсь час, протягом якого вона може там передумати. Тобто, є там реальні механізми, але ми можемо, знов-таки, тут дуже довго про це спілкуватися, і колеги, я думаю, про ці всі механізми знають. Тут головне, щоб просто ми сказали, що у нас отут дедлайн, і ми до цього розробимо всі ці механізми. Дякую. Бачу, короткий коментар пана Вадима Денисова, перед тим, як я в зал передам. От все ж таки, постійно, коли спілкуєшся по ринку землі, все ж таки відчуваєш, що люди, які оперують цифрами, які оперують якимось там аграрними там поняттями і так далі, вони досить далекі від реальності. Тому я би запропонував перше. Давайте ми звіримо всю статистику. Ну, вона ж є у всіх у нас зрозуміла. Вона у нас є у всіх зрозуміла. Скільки, як, і цим оперують всі сьогодні аграрні асоціації, ті, які залучені безпосередньо в аграрний ринок, всі експерти, які дійсно сприймають, як є. Далі, давайте з вами відверто скажемо, що у нас вже нема 10 мільйонів державних земель. Нема. Я скажу більше, майже 30% вже приватна власність у декількох людей. Ну, не декількох, вони там продають по 800 гектарів, розпайовують, а трьом людям достається якось якимось чином і так щоб далі. Щоб відтягувати, то буде і 80%. Так, я до чого веду? Ні, у нас різна статистика, різна. І от
от якщо говорять там про 7 мільйонів, то я вас можу повести. Тому що я особисто от, відповідаю как би, за, в партії за аграрний сектор, я їжу по селам. У мене більше, ніж районного центру, нема. Я вас повезу в Ковальський район, я вас повезу в Ратнівський район. Люди досі не отримали свої землі. Вони їм виділені рішенням сесії, вони досі не виділені в натурі. Їх обробляють разом з пасовищами. І ніхто їм не сплачує сплату оренду, тому що вони не мають реєстрації цих земель. Досі нема. Тому, повірте, цих 7 мільйонів нема. Тепер, а як, знаєте, от у мене досить багато питань. От аби ми просто сіли і у нас був би час, я б задав би досить багато питань. От представте собі масив поля. 10-100 власників цих паїв. 10 з них продали. Продали комусь. Перше, я хочу розуміти, хто купив. Ну, ми маємо ж маяки поставити. Друге, яким чином збільшиться у інших 90% плата за землю? Вони що, продати мають? Друге, якщо ти купив, на яких умовах ти зайдеш на це поле? Тобто ти покупив і сказав, я всередині купив, чи там, я не знаю, і сказав, я сьогодні хочу 20%. Да у тебе ніхто не візьме за 20%. Ну, можливо, якщо це ця там земля в Чорнобаївському районі, можливо, візьмуть там на Полтавщині. Ніхто не візьме. Яким чином буде оброблятися цей масив? Друге, якщо тобі сьогодні говорять, що закон про консолідацію, дайте мені критерії консолідації. Тобто, по суті, якщо кажуть, якщо я купив, я маю прийти і здати тому ж власнику. Яким чином у мене підніметься орендна плата? Тобто, розумієте, у нас досить багато питань, які потрібно вести не на панельній дискусії, а сідати, перше, звірити повністю міжнародну практику. Тому що я особисто що зробив? Я звернувся до наших студентів з НУБІПа останнього курсу і попросив їх перевести мені всі міжнародні практики, починаючи з Бразилії, закінчуючи всіма цим. У мене є звідки вони переклали, у мене є повністю досвід, і я можу звірити з кожним нашим експертом. Дякую. І наостанок хочу звернутися до колег. Колеги, від вас, тому що ви сьогодні працюєте з міжнародними організаціями, з донорами і так далі, від вас залежить доля. Бо сьогодні ми не маємо говорити за долю конкретних там 7 мільйонів людей. У нас 42 мільйони людей. А і плюс національна безпека. Ми від цього потрібно відштовхуватися і зробити максимально так, щоб ми убезпечили Україну і українців від ще однієї монополії земельної, там в електриці вона є і так далі, земельної монополії в країні. Ми з вами, молоді люди, нам будувати. І давайте сядемо, звіримо дані, звіримо статистику, звіримо, що відбувається в регіонах, сядемо з практиками, звіримо, як обробляється земля, на яких відсоткових ставок і чому людям не платять. Дякую. От сьогодні, я закінчую, сьогодні чому не можуть по деяким масивам людям підняти орендну плату? Та тому що там сівозміни, і там сіється та культура, яка дає от стільки прибутку. А сьогодні, коли все це померзло, чи ми спитали у цього аграрія, звідки у нього кошти на пересів 275 гектарів? У нього всього 500, він половину має десь пересіяти. Йому хтось допоміг з цього, і де він одолжив ці кошти, під які відсотки? І чи він в прибутку чи ні? Розумієте? Оце є аграрна політика, і давайте від цього відходимо. Я думаю, поставив запитання з приводу плану, тому що, в принципі, план мав би ці речі передбачати. Чуть-чуть коментуючи ще вашу тезу, в електроенергії у нас проблема саме та, про яку казав пан Денис. Через те, що статус-кво триває без абсолютних змін, стає все гірше і гірше. Якщо можна, ваші короткі коментарі, я б тоді хотів передати можливість ставити питання залу. Це мікрофон. Окей. Мої колеги підняли дуже важливі моменти. Знов-таки, повертаючись до фокусу цієї панелі, це власники, да? Тобто питання зараз стоїть, чому права 7 мільйонів власників землі, там плюс-мінус скільки їх залишилося, да? Мають страждати на користь невеликої кількості виробників. Це перше питання, чому? Друге питання. Знов-таки, колеги дуже вірно відмічали, що використовується багато цифр, незрозуміло вони звідки. Питання прозорості, питання відкритої інформації про те, що відбувається з ринком землі, має зняти всі ці питання. Це одне з головних і перших питань підготовки до відкриття ринку. Ми маємо всі мати доступ до однієї достовірної оперативної інформації, і експерти, і власники, і державні діячі, щоб в нас було принаймні єдине розуміння, що насправді відбувається. І далі, якщо є інформація, ми можемо приймати рішення. Бо без інформації це може бути спекуляція. Да? Третє і важливе теж, теза, яка прозвучала, я хотів би прокоментувати, це захист прав.
захист прав як виробників і користувачів, так і власників. Без цього дійсно ми нікуди не зможемо рухатися, бо всі бояться, що їх права будуть порушені. Власники бояться, що ці землі можуть там якимось чином за безцінь перейти до там тих чи інших іноземців, чи ще до когось, це все спекуляції. Виробники бояться, і це обґрунтовано, що їх права як користувачів теж будуть порушені. Тому питання захисту прав є одним з ключових у підготовці до відкриття ринку. Це є одним з основних етапів проведення цієї реформи. Це і вдосконалення. До речі, чому у нас відбувається навіть зараз за відсутності ринку рейдерські захвати? Тому що права користування не зареєстровані, не захищені, і коли або є не зареєстровані, немає в реєстрі, або там є помилки. Або зміна в реєстрах буває за рахунок підробних. Коли найбільше це не зареєстровані права. Тобто, коли рейдер хоче захватити, він укладає ще один договір, реєструє. Да, і потім, коли відбувається захват, органи виходять на місце, є зареєстрований договір на того, хто захватив цю землю. А того, хто її обробляв, такого договору зареєстрованого немає. Те, що я зараз дивлюся в Держгеокадастрі, всі номера і тип власності, воно може бути абсолютно іншим десь в селі. Ні. Ми кажемо про реєстр прав. Реєстр... Є два реєстри. Реєстр присвоєння кадастрового номеру і реєстр речових прав. Вони присвоюють кадастровий номер і, можливо, не йдуть в Мін'юз для реєструвати речове право. А ті, хто перший туди потрапив, він приходить, каже, це моє поле, мій врожай, і починає його збирати. Дякую. Я вам дуже дякую. Дуже дякую за дискусію. Я все-таки хотів би дати можливість залу поставити запитання. Це дуже важливо. Прошу, будь ласка, перше, потім друге. Зараз, одну секунду, тільки мікрофон вам потрібен. Секунду. У нас переклад синхронний, тому це потрібно. Алло. Да. Шановне товариство, я хочу сказати, що всі ці питання дуже багатогранні. І хочу, призиваю і спікерів, що зараз сидять, і всіх інших, говорити, особливо з селянами, українською мовою. Перше питання. Земельна реформа і земельне питання – це абсолютно різні питання. Земельна реформа – це все те, що робиться на сільській території, а земельне питання – це тільки обіг землі, всього-навсього. Земельна реформа – це майбутнє села, і складається вона із двох частин. Перше – концепція, як всі англомовні кажуть, а українці кажуть – мета або ціль. І прошу переходити на українську мову, тому що селяни не знають значення, що таке концепція. Друге питання у цій же ж земельній реформі – це поетапна ціль виконання, або, як ми кажемо, стратегія, або дорожня карта. Але давайте все-таки на українській мові говорити. Для того, щоб нас селяни, для яких ми робимо добро, розуміли нас. І лише тільки третє питання – це земельне питання, яке є інструментом і механізмом. Тому з багатогранні ми обговорюємо тільки одне. Питання до представника міністерства і наших експертів. Яка мета земельної реформи, яка на сьогодні не затверджена офіційно? Будь ласка. Можна? Я, як економіст, буду казати, я бачу дві мети. Перше, те, щоб власники земельних паїв отримали справедливу ціну за свій пай. Чи то вони будуть здавати його в оренду, чи то вони захочуть його продати. З точки зору загальноекономічної, отримати максимальну кількість обсяг інвестицій в аграрну галузь. Перепрошую. Та я ж не говорю про земельне питання, я говорю за питання, головна мета земельної реформи, я вас питаю. Ви знов не відповідаєте? Пане Микола, ви ж тут коментуєте. Ви ж через 15 хвилин зараз будете тут виступати, зараз ми вас теж почуємо. Будь ласка. Головна, хочу підтримати ту тезу, вашу тезу, що питання абсолютно багатогранне.
І, відповідно, виходячи з неї, головна мета земельної реформи – це забезпечити якісне і стабільне функціонування аграрного сектору України. Стабільне, конкурентоздатне в світі. Однозначно, іншої мети бути не може. І в колгоспах друга... була стабільність. В колгоспах стабільність була. Я так і... В колгоспах була стабільність, але чи була якість? Мораторій – це теж стабільність. Він триває вже скільки років. Це така стабільність, що вже... Оце головна мета. І абсолютно підтримую всіх виступаючих, які говорять, що питання комплексне. І знову ж таки, два моменти тільки коротко хочу на них зосередитись. Ми зараз говоримо, що відміна мораторію однозначно призведе до зростання ціни оренди паїв. Ну, з моєї точки зору, питання не таке очевидне. Можна на сьогоднішній день можна назвати діаметрально протилежні приклади. От фермери не дадуть збрехати. Є місця, де орендна плата надзвичайно низька, несправедливо занижена, а є місця, де вона висока. Є місця конкурентного аграрного виробництва, і там аграрні питання на надзвичайно високому рівні, і власники паїв не скаржаться. І відповідно, якщо є якісний господар, якісний фермер, там все нормально в цих селах. Я не говорю масово, я говорю, що є і такі приклади, і такі. Відповідно, питання, про яке ви згадували, про голову районної ради, і якраз ще раз підтвердження те, що питання комплексне. А якщо станеться так, що ми знімемо мораторій, і от голова районної ради, в якому якість ґрунтів, скажімо, низька, прийдуть власники чи той, хто хоче обробляти в банк за кредитом, а йому скажуть, та вартість твоєї землі нуль. Да. Вартість твоєї землі нуль. Тому що ґрунти не якісні, ніхто його брати і працювати там ніхто не буде. І що робити з тим районом? Він стане ще більш депресивним. І тоді питання до автоматичного зростання вартості цих земельних ділянок. Це ще одне підтвердження, що питання надто комплексне. Тільки спільно з економічним питанням, з вирішення фінансових, банківських питань і аграрних питань, аграрної політики, тільки тоді земельна реформа дасть свої якісні результати, якісні плоди. Дякую. Короткий додам. Коментар там. І... Додам від. Я перепрошую, у вас буде наступна частина, у нас ще два запитання. Ну, насправді, мета земельної реформи – це збільшення добробуту населення. Так. І це головна мета. Так. І досягнення цієї мети йдеться і через збільшення добробуту власників, да, які зможуть отримати більше і від вартості свого активу, можливості продати, і від більше орендної плати. Це і збільшення надходжень до місцевих бюджетів і розвиток сільської місцевості. Це і збільшення, досягнення цієї мети досягається і збільшенням робочих місць, як в сільському господарстві, так і поза сільським господарством, як же я зазначав раніше. Да? Ви задавали питання, що має робити, чи що може сказати сільський голова. Ми одну важливу тему не зачепили ще. Це те, що найбільший ефект до розвитку сільської місцевості надасть стимулювання розвитку малих і середніх фермерських господарств. Так? І саме земельна реформа може надати дуже значний поштовх до розвитку цього сектору. Чому? Малі і середні господарства є наразі найбільшим власником землі поза тими пайовиками, які здають в оренду. Да? Це є найбільшим власником. Це означає, що як тільки запускається ринок, малі і середні можуть залучати кредити на поповнення обігових коштів, на інвестиційні проекти за рахунок застави тієї землі, що в них вже є. Це ще один додатковий кредитний ресурс. Вони можуть його використовувати або ні, але це можливість. Окей, дякую. Я хочу уточнити цей зал, для того, щоб потім було всім зрозуміло. Перше, лікбез.
третій курс політекономія. Секунду, я прошу, дивіться. Підождіть, я хочу. Ви в 10:30 будете мати можливість. Ні, я хочу сказати, щоб вони зрозуміли. І так, питання наше багатогранне, але перша грань і друга грань – це самі головні. Класика. Перше питання – це продовольча безпека. Щоб знали наші... Ні, щоб наші інспекції... Я можу вас попросити? Експерти знали класику. Перше питання. Скажіть, чому ви хочете говорити в той час, яким я хочу їм сказати, щоб вони знали, про що вони говорять. Ми почуємо вас. Якщо вони експерти. Дайте можливість людині ще одне питання запитати. Я б вже бистріше сказав, чим ви мене зупиняєте. Я перепрошую. Питання перше. Це продовольча безпека держави у цій земельній реформі. Це перше. Друге. Створення умов для селян, щоб вони виконали питання номер один. А далі те, що ви розказували. Вивчіть класику, потім будете експертами. Дякую. Будь ласка. Передайте, будь ласка, можливість поставити ще одне запитання. Класики свого часу забороняли селянам з паспортами приїжджати до міста. І паспорти, паспорти видали достатньо пізніше, значно пізніше, ніж міським людям. Дякую дуже за можливість. Моє ім'я Михайло Кухар, я викладач макроекономіки бізнес-школи Мінкиїв. Я також представляю групу незалежного макроекономічного аналізу та прогнозування, і я входив до експертного середовища, що має стосунок до розробки нинішньої реформи. Я перш за все хотів висловити, якщо ви дозволите, якщо в мене є одна хвилина, в мене немає запитань до учасників зустрічі, в мене є відповіді на ті запитання, які сказали ваші спікери, бо ви прекрасних спікерів зібрали. У вас ще Мушак не доїхав, який торпедує реформу своїм законопроектом. А взагалі 4 противники реформ проти одного колеги з РПР, який підтримує здоровий глузд. Я вам клянусь, в цьому місті живе 99% економістів, які з ринкову економіку, які знають, що в світі скрізь земля приватна власність. І є 1% латентних комуністів, і вам всіх їх вдалося сьогодні зібрати тут. Ви навіть знайшли унікального представника Світового банку, що представляється від школи економістів, Денис Низалов, який назвав сьогодні це реформою без реформи. Я з Денисом Низаловим 2 роки зустрічаюся на всіх робочих зустрічах, і він не називає це реформою без реформи. У нас зал для того, щоб говорити щодо аргументів. А в нас, добре, я дам 3 короткі відповіді. Експертна дискусія перша, про того, хто хороший, хто поганий. Це не зовсім те. Я дам 3 короткі відповіді. Як правильно сказав колега, українців є за власні заощадження для того, щоб купувати землю. Це 2,7 мільярди доларів. Але справа не в тому. Справа в тому, що мінімум 2 представників ваших знають прекрасно норму законопроекту, що передбачає надання розстрочки малим вітчизняним фермерам при купівлі державних земель сільгосппризначення. Друга відповідь на те питання, що тут було. Ставка, що ніби шматки поля, які стануть власними, заважатимуть подальшому сільському господарству. Шановний колега, що представляє політичну партію, що організовує референдум проти цієї реформи, задав це питання. В законі чітко прописана норма, що ці шматки можна винести на край поля. Просто обмінятися, буду запропонувати 3 варіанти замін. Ви, як і я, могли б на урядовому порталі прочитати, я певен, що ви не гірше мене читали цей законопроект. Цієї проблеми не існує ніде в світі, її не буде існувати в Україні. І третє, що я хотів відповісти. Дуже здавалося б цікавий аргумент, що нас не готове те, нас не готове це, у нас де Держгеокадастрі є недоліки, там, до речі, є недоліки, нічого страшного. У нас всім сьогодні присутнім на вашому круглому столі прекрасно відомо приклад всіх країн Східної Європи та Прибалтики, які з 91-го року, ще маючи кадастри на папері, провели цю реформу. І де селяни живуть заможніше в результаті цієї реформи. Ну ось, пан Івченко зараз продовжить. Якщо можна, нехай продовжить відповідь на ваше запитання, яке він не дав. Що всі ці жахи і недоліки, які він описує, це є результатом статусу кво, того мораторію, який у нас зберігається. Дуже дякую. Це суто експертна дискусія. Не їхали на експерти, потім користуються їхнім органом. Можна я дам відповідь? Дуже коротко, тому що ми переходимо до наступної панельної дискусії. Дискусія, якраз, знаєте, непризнаних геніїв, яких не запрошують на панельні дискусії. У вас буде час, коли ви вийдете і скажете своє слово. Це перше. А друге, я вам скажу, я сказав за оренду.
А це означає, що потрібно трішечки уважніше чути. Я сказав за те, якщо ти купив землю 10 власників, то скажіть мені, будь ласка, як інші 90% власників збільшать собі оренду? Яким чином? І далі всі інші питання, які, по суті, стосуються аграрного сектору і нічого спільного з економікою не мають. Як зробити так, щоб розірвати договір оренди? Як зробити так, щоб створити робоче місце? Як зробити так, щоб він міг... Ви вірно сказали, у нас діє законодавство щодо обміну і так далі, але без купівлі продажу, якщо вони однакові земельні ділянки. Як зробити так, щоб він міг забрати з оренди і створити своє господарство? Як? От за ці питання потрібно сідати не з економістами, а з тими людьми, які розуміються, що таке аграрний сектор, що таке трансформація, що таке створення робочих місць. І я дякую, до речі, Денісу Нізалову. Я з ним в житті двічі спілкувався, що він розуміється, трішечки він додає економіки, і він чітко розуміє, звідки можна взяти інвестиції, але при цьому ми чітко маємо розуміти, що з землі, тільки з землі 14 мільйонів людей, а можливо і більше, можуть отримати робоче місце. Інших робочих місць ви не створите. Якщо ви думаєте, що ви 10 елеваторів побудуєте і щось інше, на 100-200 тисяч збільшиться. Ви знаєте, скільки агрохолдинга Бахматюка? Скільки агрохолдинга Бахматюка працює людей? От ви сказали 670 тисяч. А знаєте, скільки людей? 40 тисяч. А тепер діліть на гектар. Це менше 10 людей. Дякую. Дякую. Я дуже дякую всім за дискусію, частину з якої я не зрозумів, оскільки вона є суто експертною, і очевидно, що вона мала би відбуватися за закритими дверима. Я дуже дякую нашим спікерам, тоді запрошую сюди наступних виступаючих. Спасибі вам велике. Пан Андрій Вадатурський, народний депутат України. Пан Дмитро Ливч, проєктний менеджер Easy Business, експерт реанімаційного пакету реформ. Пан Сергій Біленко, також представник Офісу проєкту підтримки реформ при МінАПК. Пан Олег Нів'євський, старший економіст проєкту підтримки реформ сільського господарства. Пан Микола Стрижак і пан Іван Томич. Як і минулого разу, зараз ми постанемо. Як і минулого разу, я спочатку попрошу пана Сергія Біленка виступити з коротко, однаковий час буде у всіх, я буду просити строго дотримуватись хронометражу, 7 хвилин. Дивіться, наскільки ми почули, є попередній план щодо того, як має виглядати реформа. Ми би дуже сподівалися хоча б якусь частину цих деталей вас почути і проговорити. Я нагадую, тема другої панельної дискусії – це потенційні переваги для підприємців, для фермерів, для бізнесу, які вони можуть отримати від аграрної реформи. І ті речі, які зупиняють нас в рамках тих проєктів, які є, або тих речей, які обговорюються. Ті реальні ризики, щоб ми знали їх і могли відділити від ніби популістичних гасел. Будь ласка, спочатку я попрошу вас, потім пана Вадатурського, потім наших експертів. Доброго дня. В принципі, я хочу повторити слова Юрія Змія, які сказані на попередній дискусії. Головне в цьому плані – це підготовка законодавства до того моменту, як буде прийнято політичне рішення зняти мораторій. На жаль, сьогодні земельне законодавство до повноцінного ринку земель ще не готове. У нас є дуже багато питань, таких застарілих питань, які зависли в повітрі і які не вирішуються вже більше 10 років. У нас не вирішена проблема колективної власності. У нас є на кожному полі, в кожному земельному масиві землі з невизначеним правовим статусом. Тобто землі колективної власності, власників яких по факту немає. У нас є маса земель відумерлої спадщини, теж використання яких відбувається в тіні. У нас є величезна проблема з законодавчим забезпеченням консолідації земель. Та можливість обміну, яка передбачена сьогодні земельними ділянками, вона консолідацію в повному обсязі не закриє.
Немає нормального механізму, ну, фактично перенесення земельної ділянки зсередини поля на край поля. Без вирішення цих питань зняття мораторію, ну, по-перше, дуже розбалансує існуючий аграрний бізнес. І цього бояться, і, в принципі, дуже багато тої політичної протидії зняття мораторію, яку ми бачимо. Це наслідок таких серйозних побоювань середніх і малих аграрних підприємств. Побоювання стосуються того, що відбудеться масова зміна власника земельних ділянок, і в результаті будуть намагатись змінити ті орендні відносини, які відбуваються зараз. Дуже пошириться рейдерство. От щодо консолідації, достатньо буде викупити декілька земельних ділянок всередині масиву і просто не передавати їх в оренду тим, хто використовує весь масив, і таким чином фактично заблокувати використання, ну, трактор не буде скакати через кожну ділянку. Тому нам потрібні якісь механізми консолідації, в тому числі і примусової. І це не вигадка українських законодавців, консолідація існує у всьому світі, консолідація існує у Європі, там теж є примусові механізми, у нас цього немає. У нас все це тільки на добровільних засадах. На жаль, добровільні засади у нас призводять до рейдерства і призведуть. Механізмів, законодавчих механізмів вирішення цих питань до цього часу немає. От. Ну, в принципі, для вирішення саме цих питань розробляються якісь плани. От вчора було засідання робочої групи земельних питань в МінАПК. Дуже багато заходів, частину там розробляється в стінах міністерства, частину розробляє Держгеокадастр. Ну, маємо надію, що все це буде розроблено і буде, скажімо так, законодавство буде підготовлено до того моменту, як в стінах Верховної Ради знайдуть все ж таки згоди щодо дати відкриття мораторію. Дата відкриття мораторію – суто політичне рішення, і воно, на експертному рівні воно прийнято не буде. Це виключно політична річ. Дякую. Я тоді передаю слово пану Андрію Литурському. Окреме питання, яке б я хотів вам поставити, тому що ми тут почули на попередній панелі про те, що політичне рішення, швидке політичне рішення з приводу зняття мораторії може пришвидшити створення планів, вирішення всіх тих проблем, про які ми говорили і говоримо достатньо багато. Наскільки, з вашої точки зору, справді це можна гальванізувати створення нарешті плану, який всі хоча б зрозуміють? Дякую за запитання. По-перше, давайте просто проаналізуємо, як голосувала Верховна Рада за минулих 2 роки. Да? Якщо перший раз воно пройшло дуже швидко, я маю на увазі продовження мораторія, то другого разу, до речі, процедура була скорочена процедура, тобто ми на обговорення, я вважаю, одного з найважливіших питань в країні витратили максимум 15 хвилин. Деякі політики зачитали те, що вони зачитують кожен рік, да? Тобто нічого нового не було надано. Але питання в чому? Що вперше, мабуть, деякі люди проголосували проти продовження мораторію. А по-друге, що на це почало звертати серйозно Міжнародний валютний фонд і банківська спільнота. Я думаю, що, до речі, ми сьогодні маємо таку дискусію, і ми маємо ці запитання майже кожен тиждень, тобто ми починаємо обговорювати ці питання. Я думаю, що в суспільстві думка міняється. Я думаю, що сьогодні, я не буду рахувати, майже там 50-100 народних депутатів в Верховній Раді, які вже розуміють і готові працювати з тим, щоб не продовжувати мораторій. Це на сьогодні, і це залежить тільки від нас, від того, як ми будемо пояснювати, розкривати це питання і поясняти наслідки. Я думаю, що банального продовження мораторію в цьому році ми не побачимо. По-перше, ми побачимо дискусію, ми не будемо мати скорочену процедуру. По-друге, я думаю, що зал вже поділиться
ті, хто проти мораторії. І третє, я думаю, що ми вже почнемо все ж таки сприймати серйозно це питання і будемо пропонувати якісь рішення. Да? Тобто не просто ми продовжуємо, як я тут почув, що нічого в цьому напрямку не робиться. Да? По крайній мірі, нам потрібно мати план дій, мати якісь здвиги, а не так, що ми кожен рік продовжуємо мораторій, тому що у нас нічого не робиться з цього приводу. Так що я думаю, що у нас, я думаю, ну, принаймні, гарні перспективи в тому, щоб ми все ж таки прийшли до якогось компромісу, до якогось плану, як перейти до ринку. Я скажу свою позицію. Я, по-перше, голосував проти мораторію, продовження мораторію, тому що я вважаю, що це більший злочин, чим просто був запропонований у 2001 році цей мораторій. Я за ринок землі, але я також за дискусію, за те, щоб ми вибрали, ну, як кажуть, там, український шлях, але я не погоджуюсь з українським шляхом, який ми маємо сьогодні. Да? По-друге, ви звузили запитання щодо бенефіту, ну, чи по користі від користувачів землею. Але я хочу сказати, знаєте, я просто думав, яка користь від того, що я маю землю, чи я орендую землю. Ну, наприклад, я думаю, як власник чи співвласник компанії, яка цим займається. Для мене, чесно кажучи, ніякої різниці немає. Я можу взяти в оренду на 10 років, чи на 20, чи на 30 років. Я можу також купувати цю землю. Да? І це суто ситуація буде відрізнятись від кожного агрохолдингу чи маленької компанії фермера. До речі, є фермери, які просто беруть землю в одноосібників, 2-3 тисячі гектар, взагалі не сплачують жодних податків, вони не беруть ні кредити, вони не беруть, не звітують, все суто в чорний нал. І повірте, яка в них буде зацікавленість в тому, щоб купувати цю землю. До речі, просто один із таких аргументів, якщо б агрохолдинги були б зацікавлені в тому, щоб у нас був цей ринок землі, ми б його вже мали давно. Тому що вистачило б грошей купувати лобі в парламенті і зробити такий законопроект, який буде влаштовувати саме агрохолдинги. Тому я думаю, щоб ми не мали б цю дискусію. По-друге, якраз агрохолдинги і виросли під час мораторії. Якщо побачите час, коли вони створювались, да, то майже там, ну, 95% всіх компаній були створені під час дії мораторії. І тому якраз вони сьогодні і не зацікавлені в тому, щоб ми сьогодні мали ринок землі. Тому, дивіться, просто по-перше, тут такі скриті плюси для тих, хто обробляє землю сьогодні від ринку землі. По-перше, я вважаю, що це ризик того, що іншого шляху немає, як ми постійно повинні підвищувати орендну плату за землю. Тому що у нас сьогодні занищена. Тому сьогодні в мене, наприклад, як у користувача землі, є ризики, що через рік, через 2, через 5 років мені прийдеться сплачувати більше грошей. Тому я буду зацікавлений в тому, щоб купити цю землю. Але без фанатизму, тому що я буду обмежений грошима і коефіцієнтами в банках, які будуть там давати кредити там під заставу навіть тої ж самої землі. Тому всю землю скупити просто буде неможливо. Це додатковий такий міф. По-друге, я б хотів би сказати, що більше якраз зацікавлені в ринку землі повинні бути, ну, по-перше, це власники землі, яких сьогодні хочуть продати. Я не хочу тут дискутувати, скільки їх. Там одні кажуть, що 5%, інші кажуть, там 50%. Я думаю, що це буде видно, коли будуть умови, коли будуть перші ціни на цю землю, коли буде ця земля торгуватись. Я думаю, що ми побачимо ринок. Але сьогодні якраз ми сьогодні бачимо один найважливіший мінус для суспільства в тому, що наша земля недооцінна. Я не розумію, як можна здавати в оренду
як кажуть там політики, найбільш цікаву землю в світі, там за скільки, там за $50 чи $70 там на рік, і як можна мати спроможне село від того, що у нас сьогодні відбувається. Тому я якраз і хочу пояснювати і суспільству, що це реформа в першу чергу для суспільства, яке втрачає інфраструктуру, тому що не сплачуються податки, яке люди, які не можуть отримати нормальну, справедливу, можна так сказати, орендну чи світову орендну плату за землю. І якраз ринок землі буде стимулювати не просто продаж чи купівлю землі, а підняття в першу чергу плату, орендну плату на землю. Ну, якщо ви мене зупиняєте, то я зупинюсь тут. Якщо будуть питання, то будь ласка. Так, звичайно. Будь ласка, пане Костюк, ваші 7 хвилин. Ваша позиція з приводу потенційних переваг, якщо вони є, і що заважає їх використовувати? Ну, я мушу сказати, що якщо частково з кожного виступаючого і попередніх, і зараз є все-таки доля правди, що земельна реформа все-таки повинна діяти у найбільше для інтересів всього українського суспільства. Тому що у кожній реформі або в кожній дії нашого уряду є і позитивні, і негативні явища. Але якщо ми не оприділили мети, то відповідно немає і поетапного плану дій. Що ми хочемо зробити? Що ми хочемо побудувати в кінці кінців інструментарієм земельними відносинами? Я вважаю, що ми йдемо в Європу, ми повинні сповідувати і в законодавчому порядку затвердити, що так як в Європі, що сімейне фермерське господарство є основою аграрного устрою України. Так сталося на сьогоднішній день, що є різнопланові, різної форми господарювання сільськогосподарські підприємства. Можна на переходний період все це діло домовитися, все це діло зробити. Аж потім, коли признавши це, говорить, в якому напрямку це повинно йти. І коли говорить мені, що люди, що є ліберальний ринок або вільний ринок землі, або як кажуть, що своєю власністю можна працювати, не обмежуючи його в діях, то я вам дуже простий приклад, колись я вже цей приклад наводив. Моя власність є 10 гектар землі. Ну, у мене 8 особиста власність. Я хочу з неї поступити так, як я хочу. Навіть всупереч суспільним інтересам. Взяв і посіяв коноплю і мак. А мені кажуть, ні, це йде у протиріччя з інтересами суспільства. І мене вже обмежують. Сівозміна, знову обмежують. Все обмежують. Але, кажуть, вільні дії. Нема вільних дій ніде в світі, і в нас, в тому числі, і по руху землі не буде. Тому необхідно оприділити. Чому? Тому що ми визначили, є класика створення реформування, завжди, в будь-якому суспільстві спочатку йде концентрація в одних руках землі, потім йде земельна реформа, йде дроблення для того, щоб знов задовольнити більшу кількість суспільства у продовольчій безпеці, робочих місцях і фінансовому забезпеченні тих людей, які працюють на землі. Якщо в нас все хорошо було у реформуванні виробничих підприємств, шахти, заводи, фабрики, чому так сталося, що 11 сімей накопичило це все? І ми так побоїмося, що і на сьогоднішній день, да, є 7 мільйонів людей, які готові продати землю, або потенційно будуть готові, але ми про це питання ставимо, хто продавати, а хто купувати? 1906 рік, земельна реформа, питання номер один, як створити умови для крепких селянських господарств, щоб вони могли купити землю. Для цього їм створили земельний банк, на 53 роки дали кредит, дали пару коней і дали по 50 десятин землі. Отак була реформа. Так само повинно бути і в нас. Ну, вона ж погано закінчилась. Ні, то зовсім інше питання. Якщо ми будемо, ще, і це, як я говорю, за класичне. І це взято за класику для багатьох.
Да, нам говорять загально, ну, люди, що загально, да, рух землі повинен, обіг землі повинен бути від поганого господаря до хорошого. Але те, що нам пропонують, воно для нас не підходить. До 2001 року фермери були в авангарді земельної реформи, і мало того, були в авангарді обігу землі. Це було таке? Да. Чому так сталося? Ніхто не питає. Ніхто не ставить питання, чому фермери категорично проти продажу землі пішли. Тому що умови, які створилися, ми бачили, що почали рух землі, почав рухатися знов до 11 чоловік. 3 роки назад, я вже говорив нашим тут співбесідникам, що всі об'єдналися, дрібні, дуже дрібні, середні, малі і великі господарства об'єдналися і вийшли на Майдан, тому що появився перед нами Саша, стоматолог. І йому було все одно, у кого забирати землю. На сьогоднішній день знов така ж ситуація йде. На сьогоднішній день, навіть ось підтверджують люди, що рекет і рейдерство масово захватило, за цей рік масово захватило земельні ці території. До чого привело? Привело до того, що Аграрний Союз, Всеукраїнська аграрна рада, фермери сіли і вирішили, треба якось захищатися. І ми вирішили, як ми будемо захищатися, чому? Знову появилися маячить 11 чоловік, які будуть купувати землю. От із-за чого оця вся біда. Все інше, то я ж вам скажу, а якщо, що краще нам, одного Лозінського в районі мати, чи 1000 фермерів? Відповідь дуже проста. Да, він ефективний, господар, все. Але чим це закінчується? А тепер представте собі, що в Лозінського 40 тисяч гектар, а у фермера 40 гектар. І вони щось не поділили межу чи що. Він у суді може вирішити в українському питанні? Ні, неможливо. Що це каже? Це каже про те, що на сьогоднішній день всі ситуації, яка склалася, питання про продаж землі необхідно заборонити, поки ми не вирішимо головне питання. Це коли можна буде по питанню землі звернутися в інші інстанції для того, щоб вибороти своє право і своє, ну, що ти хочеш і закон. Дякую. А на жаль, на сьогоднішній день, як писав Конфуцій, що продаж землі в період тотальної корупції приводить до великих крові, сльоз і поту. Дякую. Тому це може завершитися дуже негативно на сьогоднішній день. Дякую. Я передаю слово пану Дмитру Левчу, експерт-менеджер Easy Business і експерт реанімаційного пакету реформ. Повертаю вас до теми нашої дискусії, теми панельної дискусії з приводу потенційних переваг, які може принести реформа, і тих ризиків, які потрібно зняти, щоб ці переваги були. Сподіваємось також на те, що ви будете цитувати економічних класиків, не тільки тих, які... Так, доброго дня, колеги. Дуже радий бути разом з вами тут. Насправді, сьогодні була така досить цікава дискусія, і прозвучали різні позиції стосовно земельної реформи в Україні. Дехто говорив, що земельна реформа потрібна, дехто говорив, що ми поки що не готові до цього. Я скажу, що в Україні більше 15 років діє мораторій на продаж землі, який обмежує конституційні права 7 мільйонів українців. Що змінилося за останні 15 років? Взагалі, суспільна дискусія змінила свій вектор. То спочатку ставилося питання, чи потрібен Україні ринок землі. Зараз більшість експертного середовища знайшла консенсус, ринок землі потрібен і потрібен уже сьогодні. І змінилося питання на наступне. Яку оптимальну модель вибрати для ринку землі в Україні? Чому взагалі потрібно відкривати ринок землі? Наведу 3 прості аргументи. По-перше, мораторій є неконституційним, він є обмеженням прав людини. По-друге, створення вільного ринку землі в Україні зможе стимулювати економічне зростання та призвести до додаткового економічного ефекту в розмірі 100 мільярдів доларів наступні 10 років від відміни мораторію. І по-третє, часто говорять і апелюють до міжнародного досвіду, що в деяких країнах немає ринку землі, або в деяких країнах ринок землі працював наступним чином, і це призвело до таких результатів. Але знову ж таки, таке апелювання, воно є вирваним з контексту. І якщо ми говоримо про міжнародний досвід, то наша команда проаналізувала 60 релевантних країн, які є співставними з Україною. Для цього було застосовано 2 рівні фільтрів, тобто приналежність до міжнародних рейтингів, а також співставність показників агросектору та економіки країн з Україною.
В результаті ми обрали 60 країн, які є репрезентативними для України, та проаналізували міжнародний досвід. Насправді ми поставили 4 питання до цих країн. Перше питання – чи є приватна власність на землю? Дійсно, є одна країна, 60 проаналізованих, в якій немає приватної власності на землю. І це є Таджикистан. Це не найбільш успішна країна в світі. Друге питання, яке ми поставили, це чи є можливість іноземцям купляти або продавати землю і виступати контрагентами на ринку землі. Дійсно, є такі країни, в яких обмежена іноземна власність на землю. Але знову ж таки, таких країн меншість. Їх близько 18. Якщо ми проаналізуємо взагалі співвідношення між типом ринку, яких є 4, це закритий ринок, закритий для іноземців, відкритий з обмеженнями та відкритий ринок, а також показниками агросектору і показниками агробізнесу, то ми зможемо зробити висновок, чим більш відкритий ринок, тим кращі показники розвитку агросектору і економіки в цілому. Це є ВВП на душу населення, це є додана вартість в агросекторі, це є ціна на землю і так далі. Якщо ми говоримо про економічні вигоди для бізнесу, то знову ж таки варто згадати про те, яким чином працював агробізнес протягом останніх 15 років. Тобто основною економічною моделлю була максимізація земельного банку для того, щоб отримати більший прибуток. Земельна реформа може призвести до зміни структури взагалі агроринку. Агропідприємства будуть спонукати своїх працівників ставати більш ефективними, будуть інвестувати в нові технології, будуть інвестувати в зрошувальні системи, в розвиток інфраструктури, в розвиток суміжних галузей для того, щоб ставати більш ефективними. І це перший аргумент. По-друге, землевласники, а також малі фермери, яких є зараз більшість, про яких говорив Денис раніше, вони зможуть отримати доступ до кредитних ресурсів. Земля стане повноцінним активом. Відповідно, земля може бути об'єктом застави. Землевласники, фермери отримують кредит в банку, інвестують в розвиток власного бізнесу. Це можуть бути оборотні активи, це можуть бути капітальні активи. Немає значення, але вони отримують доступ до кредитних ресурсів, який дозволить їм розвивати власний бізнес. І тим самим ми зможемо стимулювати розвиток агробізнесу як на селі. Якщо ми говоримо про інші переваги від створення ринку землі і взагалі про економічний ефект, який ми можемо досягнути від створення ринку, то знову ж таки є класичне визначення валового внутрішнього продукту. Це споживання, інвестиції, державні витрати та різниця між експортом та імпортом. Нашою командою було проаналізовано input-output model, яка дозволяє змоделювати, який економічний ефект отримає Україна від створення вільного ринку землі. Якщо ми говоримо про споживання, то що тут відбувається? Землевласник стає повноцінним власником свого активу. Він отримує можливість, отримує право продати цей актив за ринковою ціною, здати його в оренду за ринковою ціною, обміняти його або взяти кредит під заставу, або взяти кредит під заставу цього ресурсу. Що ми отримуємо? Ми отримуємо приріст доходів, які можуть бути перерозподіленими в економіці за рахунок споживання та заощадження. Ми отримуємо додатковий приріст споживання. Якщо ми говоримо про бізнес та інвестиції, інвестиції можуть бути як іноземними, так і внутрішніми інвестиціями. Це не тільки інвестиції в землю. Це можуть бути інвестиції в інфраструктуру, в суміжні галузі, розвиток агросектору, так як розумний інвестор, справедливий інвестор, він зацікавлений в тому, щоб інвестувати в розвиток свого бізнесу і будувати інфраструктуру, яка дозволить йому в довгостроковій перспективі заробляти більше, і яка дозволить будувати стабільний і процвітаючий бізнес. Хвилина. Якщо ми говоримо про державу, знову ж таки, часто піднімалося питання про те, що на даний момент ринок не готовий, але в той же час ринок знаходиться в тіні. Якщо ми створюємо вільний, відкритий, прозорий ринок землі в Україні, то частина тіньового бізнесу виходить з цієї тіні і починає платити податки. Це можуть бути податок на володіння, це можуть бути податок на продаж або перепродаж землі. Знову ж таки, ця частина податків надходить до державного або місцевого бюджету і перерозподіляється на державні видатки. І суспільство виграє в цілому від цього. Якщо ми говоримо про загальний економічний ефект і взагалі про те, чи варто відкривати ринок землі, то відповідь на друге питання є очевидною. Ринок землі потрібно відкривати.
Чи потрібен нам пілотний проєкт або очікування в наступних періодах того, що, можливо, щось зміниться, і ми потім будемо готові до відкриття ринку? Відповідь також очевидна. Було проаналізовано міжнародний досвід країни, варто обрати оптимальну модель для того, щоб ринок в Україні був успішним. Який же ж економічний ефект може бути від створення ринку землі в Україні? Він є співставним з внутрішнім валовим продуктом України. В наступні 10 років ми зможемо отримати додаткових 100 мільярдів доларів від приросту споживання, інвестицій та державних витрат. І знову ж таки, виникає питання, хто ж зацікавлений в тому, щоб продовжувався мораторій? Чому ми не хочемо дозволити Україні розвиватися швидше і розвиватися і ставати дійсно вільною, демократичною, дякую, цивілізованою країною з сильними економічними показниками? Дякую за увагу. Дякую. Я тоді поки передаю слово пану Івану Томичу. З того, що ми почули на першій панелі і зараз від спікерів, є очевидним дуже проста річ. Зміна така різка зміна правил на ринку змусить людей мінятися. Змусить змінити ситуацію, яка є, змусить змінити роботу. Є люди, які дуже бояться цих змін і вважають, що буде гірше. Є люди, як розповідав нам щойно експерт, зможуть це використати для того, щоб ситуація стала кращою. Так от до вас питання, яким чином зробити так, щоб тих людей, які зможуть скористатися перевагою, було більше, щоб ми всі отримали позитивний ефект, не негативний ефект? Дякую. Перш за все, я не експерт. Я перший фермер в цій країні. Я і на сьогодні власник сімейної ферми і особисто селянського господарства. І я не представляю свою ініціативу і свою позицію. Я представляю позицію протягом виробленого десятиліть українським фермерством, яке прийнято на різних форумах від району до наших з'їздів. І відповідно всеукраїнським комітетом, в який входять 28 всеукраїнських організацій, це Комітет захисту рідної землі, співголовою яким є Степан Ількович Хмара. Тому я буду говорити чіткою мовою, виходячи з тих рішень по даному питанню, які є виключно важливі не тільки для українського села, а для української нації. Я, користуючись нагодою, дякую вам, дякую можливості донести інформацію до суспільства з даного питання, тому що у нас є надзвичайно гостра небезпека загальнонаціональна. З приводу даного питання, ми на кораблі по океану зверху далеко борознемо. Ми не дивимося на всю глибину проблеми. А глибина проблеми сьогодні є це питання долі нації, долі країни. Дрібні питання, вони не відображають. Тому якраз в даних умовах запровадити ринок землі вже в травні чи в червні, це є соціальна, економічна, як мінімум, нестабільність, не дай Бог, громадянська війна і втрата державності. Ось глибина сьогодні проблеми, про яку ми ставимо. Все інше, воно не є наскільки актуальним, як мандат народного депутата Артеменка чи бійки 9 травня по країні. Це є маніпуляція суспільною свідомістю на вирішальних точках розвитку перехрестя долі української держави. А тепер по суті. Ми чітко ясно. Те, що ви говорите, в 90-ті роки асоціації майже 30 років пропонували тоді ще в бувшому Радянському Союзі, Совітській Україні, чіткий план розвитку сільської місцевості села, орієнтований на наше минуле і на сьогоднішнє європейське співтовариство. Це фермерський устрій, це кооперація цих виробників, це розвиток села і соціальної місцевості, добробут, соціальний розвиток, покращення життєвого рівня порівняно з тими часами, які ми мали, і економічний підйом надзвичайно за рахунок аграрного сектору країни. Це все було реально. І якби
тоді ми були, я говорив Леоніду Макаровичу ті роки, і не тільки йому, це наші ініціативи в з'їздах, чітко сформовані, можна підняти перший, другий, третій. На жаль, рух тоді був топцювання на місці. Завдяки чому? Завдяки тому, що ліва більшість, я їх не персоніфікую, Вітренко, Симоненко і всі інші, тупо блокували розвиток країни. Після того почався рух. Я маю на увазі, коли почався рух уже у 97-98 році, поступово у зворотньому напрямку, особливо з 2003 року, не від ринку землі, не від тих стандартів, які живе Європа століттями, які жили наші діди-прадіди, особливо з 39-го року Західна Україна, а від цього. До дикунства, до нецивілізованих взаємовідносин і до тих, тої тотальної бідності, яку ми маємо. Приклади прості, я можу в цьому плані сказати, що це цілеспрямовано відбувалось з тим, щоб захопити українську землю. Ось четверте скликання, Леонід Петрович, є, ми з тих років, не з четвертого скликання, з 90-х, разом після 90-х, працювали в цьому напрямку. 12 базових законів в Комітеті Верховної Ради Верховною Радою вдалось основних в сфері земельних відносин прийняти. Тепер назвіть до того і після того, скільки було прийнято. Плюс 2 хвилини. Плюс 2. 2 хвилини. Тому, виходячи з цієї ситуації, сьогодні основне питання в Україні – це подолання бідності, подолання безробіття, подолання сільської соціальної руїни. Що дає можливість це подолати? Сімейний устрій і політика влади на підтримку собі подібних форм господарювання, які є в Європі, які можуть в короткий термін це забезпечити. Для цього потрібні спільні дії влади, формування платоспроміжного покупця і запровадження ринку землі. На жаль, ми рухаємося в зворотньому напрямку, і якщо цей рух буде не забезпечений владою, ми, я вже як голова ініціативної групи всеукраїнського референду, заявляю офіційно, що ми розпочинаємо підготовку до всеукраїнської масової акції протесту і не дамо, не допустимо владі, яка дорівнює довіри близько нуля, знищити країну. Я вам дякую. Дякую. Я тоді те саме питання скерую пану Олегу Нів'євському. Якщо ми бачимо, що є потенційна реформа, яка змінить ситуацію і дасть можливість комусь програти і, можливо, опинитися в гіршій ситуації, а комусь виграти, як з вашої точки зору, з точки зору регулювання, з точки зору планування, з точки зору пояснення людям, з точки зору створення цього плану, зробити так, щоб ця реформа працювала на людей, на більшу кількість людей, щоб вона була позитивною, як нам щойно розповідав експерт, а не несла ті ризики, які ми чуємо від колег, які працюють на землі. Дякую. Ну, тоді я трішечки відкоригую в зв'язку з вашим запитанням свою невеличку доповідь. Нестабільність, яку принесе, чи зміну парадигми, яка принесе земельна реформа в Україні, це добре. Тому що стабільність, вона гарна тільки на цвинтарі. Ось. І насправді через цю стабільність продуктивність зараз сільського господарства відстає в два рази від того, яка є в сільському господарстві Європи, де землі набагато гірше, ніж в нас. Недостатньо, нема тої кількості інвестицій, які би могла бути занесена в Україну. Тобто нестабільність – це добре для економіки. Зовсім такий, можливо, не дуже дотичний до нашого земельного питання фактор, який відбувся в Україні. Візьмемо експорт в Росію, який, куди українські сільськогосподарські виробники експортували дуже сильно. Стався конфлікт, сталася зміна парадигми, да? І наші виробники дуже гарно відреагували, тобто змінили якимось чином свою операційну діяльність і почали відкривати нові ринки. Тобто ніякої катастрофи не відбулося. Якщо ви подивитесь зараз обсяг експорту, то наша країна досить гарно в фізичному виразі експортується. Те саме і тут. Тобто це спосіб, чи
інструмент підвищення ефективності сільського господарства в Україні. Якщо говорити цифрами, то вже наводилося в попередніх доповідях, що зараз в власності підприємств знаходиться біля 1,5 мільйона гектар. Якщо перевести це в кредитний потенціал, інвестиційний потенціал, це близько половини мільярда доларів. Якщо взяти всі коефіцієнти ліквідності, які зараз є в банків, це можливість додаткових інвестицій. Чому нестабільність – це добре? Тому що зараз, як вже пан Андрій говорив попередньому своїй доповіді, от та структура, той уклад господарювання, він уклався в Україні завдяки мораторію на землю сільськогосподарського призначення, це за рахунок податкового оподаткування. Нікому не подобається велике агрохолдинг. Це є результат тої ситуації, яка була в Україні. Тому мораторій дасть змогу зрушити, змінити цю структуру землекористування. Дуже важливе питання, яке не зачіпали сьогодні в доповідях, це що робити з державними землями. Це також дуже великий сіра зона. Тобто більш-менш відомо, що робиться з 2,5 мільйонів гектар землі, а що робиться з рештою, яким чином вона експлуатується, яким чином хто її орендує. І з цієї землі місцеві бюджети не отримують ніяких вигоди. Тобто, а це фактично не до будовані дороги, недобудована соціальна інфраструктура і все інше. І безпосередньо відміна мораторію дасть можливість змінити ситуацію. Тобто розпродати, скажімо так, ну, дивлячись якби від планів держави, але дасть можливість зменшити цю частку сірого сектору, що стосується землекористування. Стосовно вашого запитання, ризики, які можливі для у випадку зняття скасування мораторію для сільськогосподарських виробників. Якщо брати той варіант законопроекту, який зараз пропонується урядом, то ризики там є, тому що нема доступу юридичних осіб до можливості купівлі. Тобто це, з моєї точки зору, це ризик, оскільки це під загрозу ставиться взагалі система кредитування. Яким чином можна буде кредитувати бізнес, якщо вони не будуть мати доступ закладати цю землю під кредити. А що робити взагалі-то? Ну, перше, це основна теза, яку би я хотів би сказати, це прозорість. Тобто потрібно оцей ринок, який в нас зараз має відкривати, на нього якомога більше світла направити. Це наш проєкт безпосередньо лобіює в гарному сенсі цього слова запровадження регулярного моніторингу земельних відносин в Україні. Це коли буде можливість з різних державних установ акумулювати автоматичному режимі інформацію, щоб цю інформацію могли бачити широко публічність. Тобто і ця інформація дасть можливість моніторити все, що робиться на земельному ринку в реальному часі, так би мовити. Далі, що робити? Інше питання, по-перше, збільшити частку державних земель, які зареєстровані в державному кадастрі. Це також допоможе в земельній реформі. Крім того, дуже багато було питань побоювань з боку бізнесу, що ось, наприклад, запровадять ринок землі, хтось зможе викупити частку чи земельну ділянку посеред поля. І, наприклад, що нам робити в даному випадку? Ну, якщо ви користуєтесь цією земельною ділянкою, то за теперішнім законодавством договірні відносини, тобто відносини оренди, вони не перериваються при зміні власності на цю земельну ділянку. Тобто, я, чесно кажучи, не бачу тут великої проблеми. Зараз набагато легше це зробити, тому що, знову ж таки, наводився приклад незареєстрованих договірних орендних відносин. Тобто, заплатити за ту саму оренду зараз дешевше коштує, ніж заплатити за купівлю землі. Хвилина. Дякую. Тому зараз це набагато легше зробити, насправді. Юридична система чи система захисту прав в Україні, вона характерна для всіх типів
нерухомого майна. І тому я не думаю, що саме один з типів нерухомого майна, якої є земля, повинен бути, тобто ця така загальна українська проблема повинна зупиняти земельну реформу. Тобто це не є предметом, так мовити, великого побоювання на даний момент. Це все, так мовити, відповідь на ваше запитання. Дякую. Дякую. У вас було коротке питання? Так, дуже коротко. Я хотів би сказати, по-перше, ми погоджуємось з тим, що порушується Конституція. По-друге, це корупція в країні, яку ми виведемо. Втретє, ми всі погоджуємося з тим, що орендна плата буде вища. Але в мене просто запитання до пана Дмитра щодо запитання, яке у нас сьогодні, що виграє бізнес від цього? Я вважаю, що ви сказали, бізнес може отримати кредит. Це не мета. Да? І сьогодні, я запитаю людей, ми всі сьогодні можемо отримати кредит в житті. Да? І що з того? Це не мета і це не буде плюсом для бізнесу. І тому тут просто я хотів би внести ясність. Я хотів би вам просто показати і порахувати дуже швидко. Сьогодні там становить оренда майже $50, там, 1000 гривень там до 2000 гривень. Так? Якщо буде ринок землі, то орендна плата буде підніматись, $100, там, наприклад, буде. І я так думаю, що вартість землі буде десь там стартувати там $1000, наприклад. Тобто сьогодні, якщо в мене є гроші, то я просто куплю цю землю і все. Да? Мені кредит не потрібен. Якщо в мене немає грошей, наприклад, там 20-30% тільки є, то тільки тоді я піду в банк, візьму кредит і цю землю куплю. Але я буду платити відсотки банку. І я думаю, що якщо ви порахуєте, наприклад, там вартість $1000, я з своїми грошами заплатив $300, $700 взяв кредит, наприклад, там 10%, щоб рахувати, це ті ж самі $70. Тобто я хотів вам показати просто, що перше, кредит – це не мета і не ціль для бізнесу. По-друге, я думаю, що якраз і бізнес через кредит можна показати, що це не буде цікаво для них. Да? І я хотів якраз свої промови показати, що бізнес в цій реформі не дуже зацікавлений. І тому ми маємо сьогодні якраз і мораторій. Якщо можете пояснити це, будь ласка. Так, безперечно, дякую за коментар і за таку аргументовану відповідь. Так. Безперечно, всі ми за реформу, але знову ж таки, дійсно, зараз основним стейкхолдером реформи є землевласники, права яких потрібно відстоювати. Так? Бізнес також може виграти від цієї реформи, частково. Але знову ж таки, кредит це як одна з опцій. Тобто, я не говорю про те, що весь бізнес, весь аграрний бізнес повинен йти в банк, брати кредит і купляти цю землю. Але знову ж таки, створення ринку дозволить отримати ту прозорість і дозволить бізнесу прогнозувати на довгострокову перспективу взагалі свою діяльність. Знову ж таки, кредит під заставу – це інструмент для тих людей, які хочуть почати бізнес. Але знову ж таки, він не вирішує проблему існуючого бізнесу, той, який вже зараз працює. І в цьому основна проблема, як прокомунікувати реформу з бізнесом для того, щоб переконати в тому, що в довгостроковій перспективі виграють всі стейкхолдери. Бізнес ставить під сумнів частину з цих тез, нам потрібно про це теж говорити. Я ще попрошу пана Леоніда Козаченка, якщо можна, вас на короткий виступ, такий ніби підсумовуючий перед сесією запитань. Чи можна вас тоді попросити коротку оцінку, вашої оцінки того, що буде відбуватися в Верховній Раді найближчим часом? Наскільки ті речі, які проговорюються, можуть бути враховані? Наскільки народні депутати зможуть проговорити між собою, донести до людей, власне, цю ситуацію, коли непевність... Я запрошую сюди, щоб було видно в трансляції. Так, тому що... Ні, за трибуну. Прошу за трибуну. Але, власне, ключове запитання, чи можна буде розраховувати на те, що справді оця от непевність, яка для політиків завжди є ніби ризикованою, зможе бути донесена як можливості, якщо будуть ці можливості забезпечені? З огляду на те, що було сказано,
ми бачимо, що ситуація непроста. І просто такого якогось простого рішення знайти в парламенті, щоб вийти із непростого становища, яке склалось в першу чергу під тиском Міжнародного валютного фонду, який впливає сьогодні на ситуацію в країні і в політикумі, і в економіці. Знайти таке просте рішення навряд чи вдасться. Тому що кожен, хто виступав, він аргументував, і я не можу заперечити жодному з тих, хто сьогодні щось, окремо якісь є питання, які можна дискутувати, але в цілому позиція зрозуміла. В умовах, в яких ми є, приймати таке рішення занадто складно. Треба було б, щоб трошки змінилось середовище, в якому ми є, для того, щоб швидко рухатись вперед. Тому я думаю, що рішення таке важко прийняти в парламенті, мабуть, більше ні, ніж так, якщо запитати, чи буде воно прийнято. Але я не хочу повторити те, що сказали мої колеги. Питання важливе. Рано чи пізно його треба вирішувати. Як це зробити? От більше проводити таких заходів, залучати до цього фахівців високого рівня, які, власне, можуть запропонувати якусь концепцію, яка буде в основному підтримати і знизу, і зверху. 100% підтримки ніколи не буде. Але потрібно мати більшість суттєву для того, щоб рухатись далі, маючи обов'язково на увазі те, що ще треба буде коректувати цей шлях, по якому прийдеться йти, який буде підтриманий більшістю. Оце такий загальний висновок, який я можу зробити. Конкретно по деяких проблемах формування ринку землі України я можу говорити як відповіді на запитання, якщо хтось чи з колег моїх поставить, чи з присутніх. На жаль, їх дуже мало в залі, тут залишилось нас більше в президії, ніж в залі. Тому от все, що я міг сказати, я сказав. Дякую дуже. Якщо є запитання з залу, будь ласка. Дмитро Грузинський, редактор кризового центру і телеканалу «ЮА Перший». В мене два питання, якщо дозволите, пане Леоніде, до вас перше. Ви, як представник владної фракції, яким чином, чи маєте ви стратегію, якщо так, то які конкретно інструменти вона передбачає для захисту людей, які вже користуються землею і є землевласниками? Бо попри те, що ви сказали щойно, ми вже зараз чуємо доволі агресивну і маніпулятивну рекламу. Україна, українські селяни – одні з найбідніших, натисне на свого депутата, змусить його проголосувати за зняття мораторію. Так? Це перше питання до вас. І друге питання в мене до вас, пане Іван Томич. Воно полягає в наступному. Ми чули ваші аргументи, але разом з тим хотілося б тоді почути від вас, як від представника асоціації, яка об'єднує фермерів. А коли врешті ви, от якось ви розрахували план, коли ви погодитеся на зняття мораторію, коли ви визнаєте, що має стати таким маркером, який дозволить вам сказати, окей, зараз ми згодні на зняття мораторію і готові переходити до ринку землі. Дякую. Ну, перше, що станеться, якщо зараз натиснути кнопку, сказати зняти мораторій? Нічого доброго не станеться. Я не думаю, що станеться трошки. Іван Федорович лякав, казав, що почнеться революція, все інше. Я не хочу думати про це, але стане гірше, ніж ми маємо наразі. Це однозначно. Стане гірше у різних напрямах. Стане гірше. І не хотілося б, що це сталося, тому що єдина галузь, яка тримає сьогодні економіку України ще якимось чином на плаву, якщо вона буде зруйнована, то я не знаю, на чому ми тоді далі будемо триматись і будувати свою, скажімо, стратегію подальшого розвитку. Як бути надалі, яким чином приймати рішення, як бути тим, хто має землю і може її позбутись, чи щось подібне? Звичайно, треба приймати такі рішення, щоб застерегли, щоб не було в нас монополії, щоб максимальна була конкуренція між тими, хто працює на землі, щоб максимальна була прозорість в прийнятті рішення, щоб не було так, тому що були різні підходи. От попередня влада пропонувала тільки державну землю зробити і віддавати в оренду на 49 років правильним людям, які будуть її там концентрувати і правильно експлуатувати. Я думаю, що такого рішення не повинно бути, тому що це теж, ви знаєте, до чого веде. До корупції, до монополії і так далі. Тобто максимальна прозорість, максимальна зрозумілість,
максимальний захист суб'єктів цього ринку. Це все, що треба зробити. Якщо конкретно запитаєте, я дам відповідь. Я не хочу зараз просто, бо я можу говорити годину, як це зробити, якими інструментами, на рівні законів, підзаконних актів, як це зробити. Але зараз швидко це зробити не вдасться. А більше просто цікавить, коли це, тому що ми проводили кілька дебатів, да, і впродовж 2 років люди вимагають одного і того ж – чітких, зрозумілих правил, прозорих продажу землі. Коли це може бути зроблено? Це уточнення, дякую. Ну, якщо так от сказати, програма максимум, програма мінімум, я думаю, що можна було б зробити, якщо бути оптимістом, якщо рухатись, і можна взагалі переконати, що Міжнародний валютний фонд не так нам і допоможе, як ми самі собі, щоб він не тис на нас. І не тільки вирішити питання формування ринку землі, а розвивати взагалі реальний сектор економіки і робити реформи. То якщо цей процес піде, не тільки про землю, я кажу, загальний процес, якщо піде позитивно і динамічно, то в тому числі питання започаткування ринку землі можна вирішити десь протягом 1,5-2 років, без проблем. Якщо цього не буде зараз, то це буде відтерміновуватись ще на 2, можливо, може на 4 роки, може на 5 років. Все залежатиме від того, як ми будемо рухатись в інших напрямах. Я зараз вам можу принаймні швидко назвати 10 напрямів, які просто лежать у нас, от, як кажуть, перед нами. Ми повинні їх взяти, підняти, і в нас буде фінансування. Принаймні, ми зможемо це, скажімо так, взяти, щоб дати імпульс, а далі вже брати зовнішні запозичення, тому що імпульс, якщо є, динаміка є, банківський сектор працює, який, до речі, от ви ж ніхто не знає, сьогодні більше як 70% в банківському секторі монополія держави, і вона поглиблюється, ця монополія, і від цього не стає краще, грошей немає де брати. Зовні брати, ви бачите, рейтинги в нас все-таки досить низькі для того, щоб це вирішувати. Як інші активи залучити для того, щоб отримати цей ресурс фінансовий і дати імпульс в машинобудуванні, в енергетиці, в сільському господарстві, в добуванні корисних копанин. Також це все є. Але конкретне запитання, я вам дам відповідь. А те, що ви запитали, я сказав, як бути великим оптимістом і все гаразд навколо нас, не тільки сільського господарства, в інших галузях, це 1,5-2 роки. Якщо там погано і тут так, як є, тоді 4-5 років не раніше. Дякую. Пан Томич. Отой, і ще додаткове запитання, отой план, про який говорить міністерство, це рекомендації парламентських слухань. Це є платформа, на якій можна говорити, дискутувати і обговорювати, а не лякати громадянською війною? Ні, я не лякаю, я зараз це скажу. Лякаю. Ви вже. Давайте я дам відповідь перше на поставлене нечітко питання. Коли? Бо складається враження, ми погодимось. Ми погоджувались ще далеко вчора. Якщо особисто, то у 1989 році в Москві Єгору Кузьмичу Лігачову, я розумію, більшість не знають, Леонід Петрович знає, я сказав на зустрічі, яка реформа потрібна, приватна власність і ринок землі. Зал затих, і відповіді не було ніякої. Зрозуміло, що тоді у нас було після 90-х років соціальних факторів набагато більше для запровадження ринку землі, чим сьогодні. І після 90-х років Леонід Петрович був на наших з'їздах. Фермери, приватна власність і ринок землі. Одноголосно рішення. Але коли вони побачили після 2001 року, що не давши їм розвиватись, не давши створити цивілізовану людську інфраструктуру, яка діє у домінуючій країнах світу, через ринок землі в них заберуть. І чим далі, тим більше ця загроза набирала. Тому 15 з'їздів підряд вони протестують проти ринку землі. Не проти ринку землі, а проти дикого базару, який пограбує землю, у них відберуть. Тому ми чітко, ясно, створювались і наша ідея і сутніх фермерства. Це приватна власність і ринок землі. У нас в статуті записано, в 89-90 році ми прийняли. Тепер я згідний з Леонідом Петровичем, 4-5 років, термін достатній. Але можна визначити цей термін у тому напрямку, коли,
консенсус є суспільний, план дій, політична воля і мета досягнути. Якщо цього немає, а сьогодні я скажу відверто, я вже ж не маю ніяких там, скажімо, будь-яких спроб щось десь втратити у політикумі. Починаючи від Леоніда Даниловича, команда, яка збиралась на вершині на другий термін, задача була, давай прихопимо зараз землю. Змінилась ситуація, прийшов Віктор Андрійович, давай прихопимо землю. Хто у владі? Далі Віктор Федорович не мав говорити, і сьогодні така ж ситуація. Тому сутність, треба не думати, хто прихопить, а думати оті люди, прості селяни, власники землі, щоб вони стали справжніми господарями, і їхнє життя було, ну, безнаймі подібне, якщо є сьогодні в європейських країнах. Ось ця сутність стратегії політики, вона є визначальною щодо розвитку країни і запровадження ринку землі. Тепер відносно тих питань, які ви говорили. Минулий рік, я не буду говорити за всі, минулий рік два селянські вічі. Минулий рік шість всеукраїнських акцій у різних форматах. Минулий рік збори, ні, вже цей рік, я вибачаюсь, збори ініціативної групи, минулий рік парламентські слухання. 90% у позиції широкої громадськості у нас є спільні погляди. І якби ці спільні погляди до сьогодні в парламенті не можуть прийняти постанову, я приймав через місяць постанову по 7 парламентських слуханнях, які проводив у Верховній Раді протягом місяця. Сьогодні скільки прийшло з грудня? Ще постанови немає. Okay, що? Це я розумію. Тому, значить, суть справи полягає не в цьому. Суть справи полягає в тому, що окремі групи хочуть нагріти руки і пограбувати український народ. Це я розумію. Все якщо, це відкласти, якщо це відкласти, дуже коротке запитання, так чи ні. Якщо посилатися на те, що говорив експерт, пан Нєвєвський. Питання того, що щось змінюється, створює непевність. Ми вчора спілкувалися з німецькими економістами, на яких ви посилаєтесь теж, де теж дуже багато малого середнього бізнесу піднімалося. І вони сказали, що вам потрібно бути готовими, що в новій ситуації хтось програє, і хтось буде зникати з ринку, навіть малі підприємства. Так от, чи готові фермери до того, що в новій ситуації хтось виграє, а хтось програє? Той, хто буде ефективніше, виграє, той, хто ні, програє. Чи ми говоримо про те, що всі, хто працює, все одно мали таку ту чи іншу можливість? Зрозуміло, що підприємництво, фермерство, це є підприємництво, іде в своєму розвитку, хтось виграє, хтось успішний, хтось програє, і протягом 30 років воно так і відбувалось. В цьому не є ключі. Іде мова можливості, чи є можливості рівні, і чи ця гра є відкритою і можливою. А якщо з наперсточниками сідати грати, ну ніколи ви не виграєте. І оце є найбільшою головною проблемою, чому фермери бояться, бо знають, що ніде вони того шарика не знайдуть. Прості речі. Сьогодні. Окей, дякую. Ні, я просто секунду. Прості речі. Якщо б Гройсман, я знову ж відкрито говорю, якщо є можливість, він зараз вже не дуже хоче зустрічатись. Але я з ним відкрито говорив у кінці і на початку минулого року. У мене дійсно людина, яка, значить, 30 років віддала ці ідеї життя, була віра, що він дійсно зробить. Підтримає сімейні ферми. Прийняття закону у Верховній Раді получилось, і завдяки йому в першу чергу. І він обіцяв дрібним фермерам, хто був на до 150 гектарів, єдиний простий земельний податок, хай буде 150 чи 250 гектарів, не принципово. І третє, ну він чітко мені говорив, Іван Федорович, все, 5,5 мільярдів я дам на цих дрібних. Дали. Кому? Ну не хочу персоніфікату, бо все зрозуміло всім. Тому треба було того року зробити, сьогодні була б інша ситуація, гарантую. І дійсно, через ще один рік ми б вже не висели дискусію проти ринку землі. Дякую. Чи є ще питання в залі? Прошу. Українська аграрна конфедерація. От звучать періоди 2 роки, 5 років. А можна уточнити, а що будемо робити протягом цих 5 років? Є сьогодні там і 8 років вже експерти пропонують.
Є ризик, що ми нічого не зробимо протягом цих 5 років. Не будемо вичищати кадаст, не будемо приймати якісь законодавчі акти. Як ми будемо ідентифікувати, що робити протягом 5 років? Просто взяти паузу на 5 років і жити, як вчора жили. В чому суть пропозицій? Дякую. Це годину тому говорили про цю тезу, що якщо нічого не робити, це може бути таким самим ризиком, як і якщо здійснювати поспішні кроки. Але це теж дуже великий ризик. Ризик є, він так і трапиться насправді, тому що це ж не перший раз повторюється. Постійно продовжується і нічого не робиться. Тому і будемо далі так і по продуктивності відставати від також не буде додаткової виручки, валютної виручки від надходжень, тому що все, що ми додатково виробимо, це буде експорт. Тобто ризик чому є. 16 років була пауза, нічого не зробили. Чому зробимо за оці 1.5-2? От хотілося б зрозуміти. Чому щось змінимо? От Леонід Петрович говорив, Іван Федорович говорив про цей період. Тому що в Україні безпосередньо це є вимогою Міжнародного валютного фонду, тобто є зовнішній чинник. Насправді, якщо дивитися на сільське господарство по всьому світі, в будь-якій країні нічого не робиться без зовнішнього тиску. Подивимося на зміну, наприклад, єдиної політики в Європейському Союзі і інші речі. Тобто зовнішній тиск в даному випадку, це такий визначальний тиск. І насправді немає нічого поганого. Тобто потрібен цей тиск для того, щоб Україна змінювалася. Це не є погане для України. Два запитання і ми завершуємо. Прошу, там була рука і сюди. Я насправді хотів би прокоментувати на попереднє питання, що робити, тому що без плану дій ми будемо відтерміновувати, нічого не зміниться. Як я вже зазначав, буквально вчора відбулося засідання робочої групи з земельної реформи, де був визначений чіткий план дій, які законодавчі акти необхідно прийняти, розробити, які технологічні зміни необхідно впроваджувати і так далі. Це стосується практично всіх тих проблем, про які ми сьогодні, трошки більше, про які згадували, але їх треба вирішувати. Не заговорювати, не відтерміновувати, а планувати і вирішувати. Це і землі колишньої колективної власності, так? Це і визначення меж адміністративних одиниць, це і виправлення помилок в кадастрі. Це треба просто робити. Планомірно, з сроками, з відповідальними, але робити. Інакше дякую. Час пройде 1.5-2-10 років, нічого не зміниться. Дякую. Останнє запитання на цій пане. Так, будь ласка. Коментар, останні запитання і ми тоді. Складається, знаєте, таке враження, що нам потрібен план, без плану ми нічого зробити не можемо, і зараз ми підходимо до формування плану. Насправді, план – це дуже добре мати якусь стратегію, але, в принципі, все це і так робиться. Законодавче поле готується до того, як буде прийнято політичне рішення про зняття мораторію. В Верховній Раді підготовлений до другого читання величезний законопроект, який вирішує проблему колективної власності. Прийнятий вже закон, і вже він півроку діє щодо відумерлої спадщини. Розроблений законопроект лежить в аграрному комітеті, законопроект по консолідації на умовах оренди. Готується зараз теж великий і не один законопроект щодо консолідації земель. Це все відбувається. І не можна казати, що, ми зараз знаходимося на початку цього шляху. Це все йде і це все планомірно приймається. Просто деякі речі лежать в Верховній Раді і просто до них руки не доходять до голосування. Але, в принципі, все це розробляється. Тут не можна сказати, що ми стежимо за інформаційним полем. Там зовсім інакше все виглядає. Дуже короткий коментар, що на запитання. Я Михайло Данкевич, одну хвилиночку. Газета «Вісних фермер України». Я, не дивлячись на те, що Леонід Петрович все-таки трошки зацепив це питання. Ви всі знаєте, що економіка України знаходиться не в самому кращому стані на сьогоднішній день. І чи перераховували експерти, які ратують за введення ринку землі, чи перераховували вони, що відбудеться? Наскільки впаде наша економіка, наскільки впаде курс гривні і взагалі, чи витягне в подальшому аграрний сектор економіку України в цілому? Дякую. А за рахунок чого має впасти курс гривні? А ви розумієте, що всі та структура, яка є на сьогоднішній день взаємовідносин в аграрному секторі, вона має певну стабільність. Да, вона погана чи хороша на сьогоднішній день, але вона якось чином стабільна. Якщо ми вводимо ринок землі, це ті ж самі там паї, які можуть викупити, ті ж самі хтось втратить. Я вам скажу так, фермер, який має 1000 гектарів землі орендованої, він купив комбайн, взяв кредит.
купив John Deere, заплатив кошти, в нього кредитні кошти, він розраховує на 1000 гектарів землі. І він розраховує, що він з 1000 гектарів землі отримує прибуток і буде розраховуватися за кредит. А в нього завтра забирають 500 гектарів. Що йому робити? А чому у нього має забрати 500 гектарів, от таке питання? Ну, а тому що ринок землі людина захоче. Розумієте, прийдіть в село і проаналізуйте, хто хоче продати свою землю. Не людина молода, яка працює, не фермер, а, вибачте, бабулька, чи там, ну, людина, яка знає, що вона отримає 2000 доларів, вона дасть внукам, дасть комусь ще і завтра помре. Дивіться, перше, якщо ми говоримо про землю сільськогосподарського призначення, яка знаходиться в приватній власності, її близько 27 мільйонів гектарів. Це актив, який не є повноцінним і який зараз не працює. А якщо ми відкриваємо ринок, в нас створюється вільний обіг землі, і знову ж таки ми залучаємо... Ну, вибачте, він працює, він економіку України витягує на сьогоднішній день. Дозвольте відповісти. Розумієте, якщо виробник обробляє, орендує землю, зміна власності на цю земельну ділянку для нього нічого не значить. Ви як обробляли цю землю, ви так і будете продовжувати. Орендні відносини, вони зберігаються, вони по закону вони повинні зберігатися. Тому яким чином? Ну, до закінчення, добре, до закінчення, так. Да. А далі ви будете знову домовлятися з власником цієї земельної ділянки. За скільки ви будете в нього наймати цю земельну ділянку? Що тут погано, я не розумію. Ні, ну в цій ситуації, так, ви праві. Я на стороні бабці, яка перед смертю щось отримує. А про що ви говорите? Чому, я не розумію, чому лякають, що буде от земельна реформа, буде зняття мораторію і зразу тут все впаде? Чому? Ну, добре, ви мені дайте відповідь на просте питання. Є 1000 гектарів землі у фермера, нашого фермера. Він орендує, він взяв кредит, він купив техніку. Вводиться ринок землі завтра. Частина людей в нього паї забирають і продають іншому власнику. А вони зараз не можуть це саме зробити, чи що? Не розумію. Ну, в принципі... Чому? Так само є інший виробник приходить, і конкуренція між ними відбувається. Тобто, я що хочу сказати, тобто, можливість продати пай, на даному випадку, не несе якоїсь загрози дуже сильної для того, хто орендує цей пай, розумієте? Тобто, нас економіка. Ви продовжуєте орендувати свою землю до закінчення ваших договірних відносин з цим, з орендарем. Дякую. Може, Микола Стержак, Андрій Вадатурський, завершуємо дискусію, бо в нас потім брифінг АТО. Питання таке, да, ставлю дуже важливі питання, але вони не головні. Іван Федорович все-таки висвітлив генеральну лінію розвитку аграрної реформи. А Леонід Петрович був присутній і дотичний до того періоду в 2001 році, коли ми повністю виложили наш погляд, при яких умовах повинен бути впроваджений ринок землі. 2001, при Кіннахон, пам'ятаєте, ми тоді обговорювали, яке законодавство, які підзаконні акти, все було. Дійшли до 2012 року, пам'ятаєте, 3 мільйона гектар хотіли китайцям дати? Присяжнюк, міністром, тихенько сказав фермер, ви розумієте, чим це закінчиться? Да. Ми підтримали тоді і міністра, але уряд не підтримали у цьому напрямку. Ми знов виложили свій погляд, сказали, що треба поміняти, як поміняти, які законодавства, все. На сьогоднішній день, ви чуєте, що засідає, експерти засідають, обговорюють питання реформи, земельної реформи, а фермери не приймають вже участь. Значить, чому не виконали рішення або консолідовану думку 2001 і 2012 року, тому що там іде інтереси тоді під Сашу стоматолога, зараз під інтереси 11 чоловік, а Іван Федорович чітко сказав, на більшість людей, якщо 7 мільйонів тих, хто власники землі, а ми пропонуємо десь на 6,5 мільйона робочих місць, з яких 6 мільйонів являються власниками. Тобто створення умов для власників землі, саме перше, щоб вони попробували хазяйнувати самостійно. Дякую. На цій землі. Землю селянам. Андрій Вадатурський, я це вже чув. Вона вже є. В 17-му році. По-перше, я дуже коротко спробую відповісти. Дійсно, нічого не трапиться. Чому? Тому що майже, там, я не знаю, скільки, яка цифра насправді, ну, 98-9% землі, вона сьогодні в оренді. І тому навіть з ринком землі нічого не станеться. Тому що у нас з вами є договір. Наприклад, якщо ви здали свій пай мені в оренду, то на 2, на 3, на 4 роки. Да? Це тільки я з вами можу погодитись, чи ми розриваємо цей договір,
договір і закладаємо, вкладаємо новий договір куплі-продажі, тоді я у вас купую. Якщо ні, ви чекаєте, коли сплине цей термін, і потім ви виходите на ринок і вже продаєте. Тобто нічого радикального не буде в цьому плані. Інше питання в тому, що є державна земля, там, ну, скільки, 5-6 мільйонів гектар землі. От якщо держава, я вважаю, це повинен бути першим кроком, щоб держава змогла продати цю землю, і тоді, ну, давайте порахуємо, якщо навіть це $1000, да, то тоді держава отримає там скільки, 5-6 мільярдів доларів. Якщо порахуєте, то зможете, ну, ми зможемо побудувати, наприклад, ці дороги в Україні за ці кошти, да? От і якраз і тут, коли додається ліквідність, коли банкам, іноземні банки будуть давати гроші, тоді гривна змітниця, да, вибачаюсь. І тоді, я думаю, що і курс буде, ну, інший. Тобто нічого страшного в економіці не буде. Дякую вам, дякую всім за участь в нашій дискусії. Підозрюю, це не остання розмова протягом цього року. Будемо запрошувати далі.